А в нього, здається, якщо я не помиляюся, в нього був саппортом, так, це якраз Пупей, був на, ну, зрозумієш, Вівер, маю на увазі, Пупей був на Вівері. Вівер суппорт, непогано. Ніпам потрібно блокувати Магнуса. Магнус в парі з антимагом, це занадто. І там дуже сильно буститься антимаг. От, в будь-якому випадку він там, дивись, умовно він може собі придбати на лінію хороші артефакти типу вигляді варезбендів, там робофеном, ПТ-шечка і піти битися. Але він не просяде по фарму, тому що емпавер на нього накинули, він пішов фармити ліс. Як під Battle Fury. От, він вифармлює своє Battle Fury, потім вифармлює Manta Style. От, лінію стоїть ще краще через те, що йому не треба там купувати супершвидкий БФ, він може собі дозволити придбати ПТ. І споміжні артефакти. От. І по грі потім йому ще простіше, чи те, що в нього є ці артефакти. От, ну, так, так, так. Якраз ми ж бачили, в принципі, коли грали зазвичай з цим антимагом під емпауером, дуже часто і Нігма його брали, тому що все ж Умірка це улюблений герой. Можна зіграти взагалі дуже агресивно, просто взяти там ПТ Владмірс Манту, та і піти, ну, там просто була ПТ Владмірс і Яша, на цьому гра закінчилася, бо її Міракл просто розніс там в салат, у нього там 20 на 0 було, просто бігав, всіх вбивав. А дійсно можна зіграти от таким чином, ти реально не просиш по фарму, тому що в тебе буде такий подарований БФ від Магнуса, від його емпауера, який дуже круто тебе бафає. Добре, там інча в бані. Ти якраз перебирають вже саппортів Пупея, ніпи, такого, які були б неприємні якраз проти Дарксіра, тому що все ж пурджать щиток. Ну, там Магнуса блокували самі Сікрет. Таки не хочуть віддавати його. Ну, в них був вибір, типу, в них 15-й пік їх. В другій стадії вони перші беруть Team Secret, і можливо вони могли б собі, ну, забрали б собі, якби вони хотіли. Але я так розумію, вони не хочуть брати Магнуса і не хочуть бачити його в грі. Тобто в них є план вже на офлейнера і чи якийсь. Можливо, це буде Веномансер, до речі. Так, Веномансер вкрай популярний, насправді, то... Пака блокують. Пака блокують, і, ну, так, пак це дуже круто проти антимага. Підловити антимага, в перспективі купуєш аганім, 4,5 секунди приголомшення на антимагові, це занадто багато. І всю дорогу цього дрімкоїла потрібно стояти в ньому. А це не дуже хочеться робити. Антимага — це смерть, він вкрай мобільний, в нього багато ескейпу, але якщо він в бійці стоїть на місці, то його зазвичай вбивають, при тому дуже швидко вбивають. Тому дійсно, тут пак був непоганим таким контрпіком для антимага. Кого б ще підблокувати команді Secret зараз? Ember Spirit. Ember Spirit, можливо. Ember Spirit під щитом своїм і під щитом Дарксіра просто летить вперед і випалює все. Плюс ще й нами може тримати антимага. Блокують Алхіміка. Ага, окей, вони типу не хочуть побачити героя, який ще жадібніший, ніж їх антимаг, і просто вимикають цього. Окей, мені подобається. Можливо, вони зараз просто собі заберуть його, цього Ember Spirit. Чи на наступний пік. Все більш ніж реально. Можна якогось ще саппорту показати, так? Тобто в тебе вже є Тінік, можна зараз відкрити якогось умовного Ерспірта, який нічого ні про що не каже, так? Це просто буде ЄС четвірка, але не зрозуміло, це буде взагалі Тінік куди, це буде, можливо, буде все ще Тінік саппорт, можливо, Тінік кор, ну от, і в принципі мені подобається. Мені більш вподобає насправді взяти якогось ліча. Типу ліч антимах, от. Під антимах там під Веномом, просто залітає, випалює вам всю ману, сповільнення і просто розбиває обличчя. І це круто. Можна, в принципі, якраз відкрити дійсно ліча, якогось отакого крутого лейн-саппорта, який буде секюрити лінію. Можливо, якогось Чена, знову ж таки, там кріпів, в принципі. Хоча там Дарксір, тобі вже не хочеться брати. От тобі проти двох оцих героїв на Сурджі з'являється Віч-Доктор. Як тобі веде? Непогано. Касочки залетіли, Меледикшн. От, мені, знаєш, чому мені подобається Меледикшн цей? Так, тому так. Що ти його кидаєш до БКБ, навіть якщо БКБ протиснути, ти потім по ньому можеш померти. Угу. Типу, воно ж не діспелиться. Так, і воно так, продовжує так. Тікати, і це дуже боляче. Це дуже круто на, там, на якихось тероблейдах виглядає. Ти на нього просто накинув Меледикшн, от його продемажили, і він протиснув БКБ, а він далі горить і горить. І боляче йому, і дуже боляче. От. Де і підхіл додатково, якщо захоче, Віч-Доктор може вкачати другий спел, відновлювати здоров'я і так стояти лінію.
Так, вкрай вигідний, знову ж таки, класичний лайн-саппорт. Тут грім з'являється у ніпів. Я так розумію, це, можливо, просто грім дефолтний для ери. Або у так, що за все, це п'ятірка грімстрок. Клоквер, ага. Ну, та ні, це клоквер четвірка, дарксір трійка, 100%. Для Міші, окей. Ні, ну просто, так, можливо, я бачив вже дуже багато клоків якраз п'ятірок, то я вирішив там, ну. Зрозуміло, що комбінація дарксір клок, але все ж якісь опції залишаються там посвапати саппортів. Дійсно, це... Посвапати якраз... можна, але лінії все одно підуть так. Ага, окей. Дарксір з клоком мають йти. Ну, от. Тоді це дійсно, я думаю, якраз буде ера на Клокверці, і Міша зіграє за Грімстроука. Ну, тут вибір черговий, четвертий пік у Сікрет забрати можна. Зараз, я думаю, вже якраз офлейнера можна показати. А можна? А можна? Так, да, до речі, можна забрати зараз офлейнера, і тіні буде незрозуміло, чи мід, чи четвірка. От, і вже від цього відштовхувати, що там хочуть, куди хочуть. Але можна і забрати Ембера зараз. Просто беруть Андерлорда. Беруть трійку. Андерлорд, окей. Так, ну не дуже мобільний герой, але вкрай витривалий на лінії, завдяки тому, що от у нього, по-перше, є трофі аура, яку він непогано дамажить, по-друге, зрізає свою ауру якраз і шкоду ворогам. По-третє, у нього фейерсторм, який можна швидко фармити, відпушувати лінії дистанційно. Ну, такий крутий офлейнер, але треба йому якась мінімальна допомога. Я думаю, якраз в цьому плані Ябзори буде бігати на якомусь умовному тініку і тим не допомагати. Андерлорд закриває можливість взяти ілюзіоністів. Ну, типу, не повністю закриває, але ти не дуже хочеш вже пікати ілюзіоніста якогось. От тобі потрібно продумати цей момент. Мені до вподобань насправді для ніпів зараз Ембер. От Ембер дуже круто виглядає. Ембер керрі. Під Інксвелом, під своїм щитом, він спалює Андерлорда, він його не боїться. І це може спрацювати. Так, поки що просто ми показали мід-героя, що в принципі... Це супрім на темпларці. Так, супрім на темпларці, це ось сігнатурна темпларка, якої вже, я так розумію, 40... А, ні, це не повинна бути вже 50-та гра ювілейна, якщо не помиляюся, за цього героя на просцені у пана Супріма. Такий невеличкий ювілей у мідера команди NiP. Ну і знову ж таки трохи дивно, тому що якраз вони вже бачили проти себе лінію в офлейн, тобто це потенційно Андерлорд плюс тіні або плюс ще один. Хтось, можливо, якщо дійсно буде тінь як мід. І я думаю, якраз лише буде зараз позицію керрі, і там вже підібрати потім з підблокованих героїв собі. Героя в мід, тому що зараз так, якраз... Так, різниці немає, розумієш? Ну, просто зараз заблокується якраз керрі, ось в чому проблема, тому що мідрів багато залишилося, мідрів не блокували, а от керрі підблокували багато. Того самого алхіміка, от зараз войдаші, сікрети підбаніть, і там не так багато залишиться опцій, дійсно. Ілюзіоністи вже відпали майже всі, тому що вони розлітаються під фейрштормом, от, войд, свен в бані, тим, чим грали, в принципі, ніпи протягом всієї омега-ліги, і залишається, не знаю, якась спектра. Але тут Спектра погано працює проти антимага, максимально погано. Розумієш, вони поставили вище мідера, аніж керрі. Тобто їм в перспективі потрібно було забрати темпларку, тому що це улюблений герой Супріма, і він на ньому виконає. От, плюс вони заблокували Бетрайдера, який не дає їй життя, Вайпера і ТПшку. І тобто зараз темпларка має відчувати себе на всі 100%. От в неї супер проста гра. Має бути. З логіки ніпів. І вони зараз доберуть якогось керрі, який просто простоїть з грімстроком добре, під дезолятором від темпларки, під хорошим темпом, разом з Дарксіром Клокверком вони підуть пушити. Дарксір купує дешеві артефакти, необхідні для команди, там а-ля грівси, пайпа і так далі. Йдуть пушити. А тут можна взяти... Ну, якогось Сларка проти мішника, типу Сларк. Сларк непогано, дуже навіть непогано Сларк виглядає. Плюс можна якусь, якщо дуже так, вдаритись в аркаду, можна взяти якусь Drow Ranger. Та можна PL взяти. PL, до речі, PL там страждає від цих, от, від андерлордівського фаєршторму, і плюс там непогано. Так, але все одно можна взяти PL, тобто це не є проблемою якоюсь. Можна взяти будь-якого героя, під Інксвелом він буде працювати. Можна ж знову взяти того ж самого Ember Spirit'а. У них є фіз ДПС на міді, темпларка, і буде керрі. Це баланда. Чого? Керрі Баланар. Це Керрі Баланар, Євгене, в нас з тобою в етері. Окей. Я боюсь, що зараз ніпи візьмуть
Міпо. Міпо. І гра завершується дуже швидко. Міпо може на якогось того самого Ембера, може на дійсно Міпо відкрити. Ембер не найкращий герой проти Темпларки, і тим більше не найкращий герой проти Найтсталкера. Йому буде складнувато по грі. Пам'ятаю я той час, коли Найтсталкера брали в керрі позицію, але до нього потрібен був Котл. От там подвійний вейв, аганім швидкий на 15-й хвилині з легкої лінії. От і Баланар просто фармить, і потім приходить в бійку і вбиває все живе. Що візьмуть Team Secret? Ембер? Окей. Ембер окей. Такий Ембер. Такий Ембер, ну от вони просто керуються тою логікою, що типу якби Флеймгард випалює, дуже швидко знімає рефракшн Супріму, а, і тому вкрай складно якраз стояти проти Ембера, але знову ж таки ми вже бачили цих ластпіків Ембері, і там вкрай складно їм доводилось, але це був не ніша, ось в чому проблема, це був не ніша, тут польський мідер команди Team Secret, думаю, за Ембера зіграв не одну сотню матчапів проти Темпларочки. Цікаво, а Ніша сам грає на Міпо? Хтось у Team Secret грає на Міпо? Так, так, Ніша, Міпо. Ніша грає. Так, це там він розвалював неодноразово, вже дуже страшний насправді Міпо. Він не одну мапу сотів. Я щось не можу просто згадати. Чому Ембер? Тому що він може зупинити Баланара. Типу він його просто підв'язує, він летить, чайнами, підв'язаний та, там, та, в чайниках стоїть. От, до речі, про Нішу то, ти знав, який у нього другий популярності герой на просцені? От Клопа? Я подивився, я здивувався, Слардар. У нього 41 офіційний матч за Слардара. Притому я таки дивлюся, в нього офіційні ролі це мід, соло мід і керрі. Я таки думаю, так, хвилиночку. Де ж він грав за отого Слардара? Я подивився. Самого початку. Так, він на самому початку грав якраз на офлейні, якраз з Еллі Сажем, з цими хлопцями з Кінгвінів. От, і він там просто буквально півтора роки от бігав в офлейні за цього Слардара. Тому в нього так багато матчів. Дійсно, і от все ще, я думаю, в нього пам'ять за цього героя є. Можливо, когось побачимо, знаєш, Мідера, Слардара. Я думаю, коли за того команди дійдуть. Перший раз якраз Пупей дійде, він скаже, пацани, Слардар в мід — це робоча схема. Проти якогось там, я не знаю, про той самий Темпларки, можливо. Хоча там рефракшн неприємний є. Але комусь колись придумує, прийде на думку цей герой. Ми його побачимо, я в цьому впевнений. Добре, у нас перша мапа. Ніпи проти Team Secret. Вже там розбігаються по лініях Ніпи. Сайберлайт разом з Мішою у нас, так розумію, і Клоком починають з топу. Хоча от так, от Клок тут, Ера трошки далі відбіг від них. Міша вже, до речі, переміщується на низ, тому що там побачив Баланар героїв команди Secret. Вони пройшли, проставили отакий опс, тут гуляють в трьох Secret'и. Шукають, можливо, якусь можливість зробити ФБ, в них там що вкачано. Вони собі чого ще не вкачали. Що там? Чарлі планує так зробити для пулу, так проїв дерева в цьому місці. Поп-поп-пок. А де він проїв дерева, я просто... Вон, біля Т1, бачиш? Та досить вже. Так. Ні, не досить, Євген, ну це класичний, це поки тобі не задовбе, поки в тебе не з ушей не полізе, це воно буде. Тут Еру тосують на Мішу, аби він не вкрав рунку, Зай забере такі руни, але там вже підловив Ер на батарейки. Чарлі його розминає, Чарлі дуже мало шкоди з руки має на перших рівнях, тому, ну, пробили вони Зай, вибили з нього, певно, якусь, в нього немає фласки, в нього буде лише так танго, окей. І там, так розумію, забрав рунку, Анті не забрав, то Сайберлайт. По дві руки забрали хлопаки. А, там Пупей. По дві руки, Пупей забрав. Чином. Окей. Просто прийшов і забрав рунку. Просто прийшов і забрав, дійсно. Телепортувався на верхню лінію, Сайберлайт, іди на сюди, друже. А у нас тут у Матумба мене є Урбофеном, і він готовий тебе випалювати. Пупей, божечки, подиби нас, що це за геніальний мув, до речі. Ти розумієш, що вони зробили? Матумба не купував зовсім регенерації, йому видали танго, йому видав танго Пупей. Пупей на перші гроші придбав собі Сейдж маску, вкачнув на першому рівні Вуду Ресторейшн, вони просто прийшли, випалили всю ману і далі що ходячий робити, та я не знаю. Так, та. Все. І Ера вже без мана, Дарксір там у нього трошки мана є, він зараз вже випулює собі кріпів, але в нього з мана регену, ну пак манго є, непогано, але він собі не збирає що такий солрінг, він собі збирає якраз ботл, і йому треба до цього ботла якимось чином дожити.
потім треба буде ще якось зарефілити його, тому що знову ж таки буде контроль рун від команди Secret, тому там буде складно поки що. Ну окей, бачимо вже з перших хвилин лінію. Так, комфортно задомінували Secret на топі. Внизу в нас бачимо, поки що Зай теж потихеньку фармить. Бачив, я там в міді вже вибили фласку з пана Ембера. Трохи Supreme розминає обличчя під псіблейдами. У пана Ембера бачимо, флеймгарди є, фісти є. Так, Віч-доктор. Віч-доктор — це ФБ. Сайберлайт забирає в нас Пупія. Задалеко зайшов Пупія, якось самовпевнено так. Насправді. Так не можна було робити. Задалеко. Будемо відверті, але з іншого боку, такий спейс для Матумби. Матумба там якраз відвів пачку пан Пупей. Матумба зафармив і нейтралів, і зараз забере нічого кріпа. Ну от трошки вже по якраз досвіду повинні бути секрети попереду. Тут не зрозумілий вакуум на другому рівні, окей. Давно я не бачив на другому рівні вакуум, насправді там у нас. Так, ні, всі беруть вакуум, всі беруть вакуум. А сто шкоди. Ні, ну я зрозумів, що 100 шкоди, просто якось тут... Ера боляче йому, Сайберлайту також боляче. У нього є ботл. Ботл в нього є, його потрібно... Вбивають вони його! Так, вони його вбивають, він відпивається, але ботл у нього вже немає. Ботл у нього немає, там от... Ви фласку збили, у нього немає регену. Це провал. Це провал зараз для Сайберлайта, тому що у нього немає взагалі ресурсів на цій лінії абсолютно. Там нас дуже бити і Ера, і Дарксір. І це фріфарм для Матумби. Абсолютний фріфарм, він добиває всіх кріпів. Ще й там деяких динаїть. Але, з іншого боку, там проблеми в міді у сіктів, тому що ніша бачимо, ну так, що стоїть його. Всі блейди дуже сильно харасять. Це Supreme. Це Supreme на тимпарочці. Це не так просто. Цей хлопець вміє на цьому героєві. Вміє, може і показує. Вміє, знає, може і якби переможці. У нас виходить щось ніпи, але тут ніша. Чи тримається по кріпах, у нього 14 на 2, тобто трошки більше добитих, але там 13 на 7, тобто за денаїв Supreme дуже і дуже багато, там ледь не пробили Ябзор, але він вже на базу відступає. Зайд, чесно собі, фармить потихеньку ліс, у нього брейсер є, теж вихід в чобіток ботл. Знову клуб страждає, тут є знову ж таки вакуум, покупею Матумба, хамселиться з Сайберлайтом, випалює всю ману Ері, потрапляє там батарейки, Ера, два вдари по ньому залишити, Ера в таверну, готовляє Пупей. Ха! От тобі буде Restoration, Пупей, на другому рівні. І далі хілить. Далі хілить, так. Просто хілить Матумба. Сейдж-маска є, манго є, все чудово. Так, оце ті три гілячки, які придбав Матумба на початку. Просто Пупей йому видає танго, той садить дерево і з'їдає дерево, і хілиться. 12 регена. До речі, там не 12 регена, воно не це рідний реген і плюс хілить Вуду Restoration. Ну так, що так, зрозуміло, що це не рідний реген на тима. Ну, тим не менше, все одно, у нього зараз хп-реген, наче в нього от перстень регенерації і перстень здоров'я є. Хоча, звичайно, що в нього такого і близько, поки що немає по нетверсу, тобто от просто і ходячий Ring of Health у нього в вигляді Пупея. Тим часом, Найтсталкер, вже у нас без мани Чарлі, ну от в нього в двічку вже є нюк. Войд у нього в двійку, ну але все одно він вкрай мало в день дамажить. 160 для Зайця. Кріпів сюди, щоб не запулили, не дав запулити. Так. Молодчинка. Рунку потрібно контролювати, зараз 10-та хвилина буде і це важливо. Ботл у Сайберлайт, у нього зараз немає мани. Так, пішли на скасочки, полетіли вони по Молючері! Його просто розрізає Матумба мінус Ера. Ботл зараз він зарефілить Сайберлайт, тому що рунку забере Пупей. Він зараз забере ще й другу, можливо. Оп, ні, другу він забере, ти, окей. Ти бачив, що Пупей зробив? Він не стілить, він залишає. Типу там 100% можна було вдарити і швидше вбити. Але ні, він залишає все Матумба майн. Так, тому що це стартові фраги якраз дуже важливі для Матумби. Це пришвидшує оцей його БФ, який з'явиться вкрай швидко, тому що у Матумби на хвилиночку 28 на 16 уже. Він просто з денаїв кріпів більше, ніж зафармив Дарксір в принципі. Навіть Дарксір разом з паном Ерою. Тобто там лінія в принципі винесена в села. Тут ніша віддається від Супріма. Так розумію, була якась бійка за руни. Це соло для Супріма. Ну тут не працює Ембер проти Темпларки. Все ж, як та не старайся. Тобі це казав, ну, що так, це так, не працює. Якось, ну, вирішили, що... Ніша сказав, Пупей, я виконую. В нього інші завдання по грі.
Йому зараз головне відстояти лінію, він своє нафармить. Тут можна не турбуватися. Ну просто якби я думаю, що інші герої, можливо, могли б виконувати інші такі самі завдання, як і Ember. Тобто, які завдання будуть уніші в цій грі? Це робити хаос, десь там літати в купу героїв, фіксувати того самого Void Spirit, Баланара. Ну йому Баланара потрібно тримати. Так. Ну, є мідери по типу, я не знаю, там того самого. У нас, до речі, Чарлі виходить назад, є Срукофейт, Інсвел, Атос. Там полічена на нижній лінії Зайю. І Зай в таверні. І там далі ще будуть обзори проблеми, от якраз ніч. Перша ніч. Баланар страшний вночі, бачимо. У нього вже в трічку Void, і він так непогано розминає під Інсвелом. Якось Зай трошки прорахувався, він, певно, не звернув увагу на ніч. Буває таке, коли ти занадто мало граєш проти Баланара, ти забуваєш про ці таймінги і все ж інколи підставляєшся. Бачимо, якраз у нас Баланар не в меті, тому цілком можливо, що його не так вже і часто. Так, тут Міша запулює так цікаво. Чи він даблстак робить? Він даблстак робить, окей. Вже довго, що він якось намагається запути, так дивно, окей. Даблстак є на маленького табору кріпів біля боту команди NiP, і вони, в принципі, зараз готові відводити пачечку, аби лінія трошечки відтягнулася на їх. На як біг. Погано все у Ніші. У нього шостий рівень, так, там так. Восьмий рівень. Нетворс, що головне. Знімає там Supreme Вардик, зразу ж таки. У нього, до речі, два Сентрі. Наперед йому скинули. Так, ну аби там перевірив він і той бік. А, дійсно, у Ембера зараз, хіба що, от, гірше справи тільки у Дарксіра, а так, у нього п'ятий нетворс на цій мапі. І Ніша страждає. Є від нього флеймгард, він кинув фісти, чи не є, а на розворті там все ж Supreme. Накидує Зумайлду. Зараз сентрики розмінаються. Вони там все-таки ще є якраз один у пана Supreme, а от у Ніші вже сентриків немає там. Намагається якось флеймгардом підпалити Supreme. Тут бійка буде за руну, кому тут пощастить. І нас щастить. А тут Баланар. Ніша, по ньому є Войт, підірвали там треп, учинив від Ніші. Чарлі без сенсу. Все ще там є Бзор, забігав, є Бзора. Є Тос, там де пішов, є тут вчинений Аваланч. Тож тільки Фейт літає по є Бзору, повинні його зараз забрати, є Інсвел. І далі, ну, вирішили вони на Нішу не летіти, тому що там може бути такий сейф-ТП, тут просто Supreme його в соло вирізає, Ніша! Є від нього ботом, стрибає на Ремнанті, чи не є по Темпларці, неприємно туди ж буде ще на Ремнант, Supreme, лоу ХП, там вже є і Ера, Ера, вони доберуть таки Нішу. Мінус два. Ну, це такого тоненького хотів зіграти, насправді, Ніша, але... Так, ну це... Ні, друже, мідери — це авантюристи, і інколи ця авантюра не вдається. Тут Чарлі ще й догризає Зая, знову ж таки, ніч перша вкрай. Вкрай ефективна у Чарлі, він такий зібрав оці жнива, вбив він, ну, по суті, трьох героїв він вбив, тому що якраз... Жнива є, але Мутумбамен потихеньку, впевнено, топ-1 позиція по фарму, фармить кріпчиків, фармить геройчиків, от, БФчик, не так, щоб пізній буде. Ну так, у нього вже є ПТ плюс рейсбенд, тобто це буде зараз десь БФ на хвилині 14, і враховуючи це не голий БФ, це БФ з ПТ-шкою. Дійсно, вкрай непоганий таймінг для цього артефакту. Там Сайберлайт страждає, бачимо, потенько намагається якось випалити пачечку. От у нього це, до речі, виходить дійсно. От там Матумба вже це спалив, він каже, друже, це мої кріпи. Залишає нейтралів теж мені, я, коротше, зараз підправлю і лінію, і нейтралів, взагалі підправлю все. Ну, там, до речі, Віжедоктор у нас пішов взагалі він допомагати якраз Ніші. От, стоїть він так за спиною, а там ще є Ера, у Ери, до речі, там шосторіння немає все ще. От, але все одно є батарейки вже в двічку. Чи не викидується по Супріму, в нього в секунду злітає рефракшн, там знову оббігає Ера, але його бачить Пупей. Бійка за рунки на 10-й. Ну тут, до речі, Пупей програє оцей тімфайт проти Ери. Такий PvP там, до речі, забирала знову Сейбрлайт. Це, до речі, соло-фраг для Матумби. Так, дивимось, і рунку знову. Рунка знову прокрити для Ніші. Дві рунки забирає так. Матумба. Оп, є обзор. Там підірвали трепу, Ніша. Лоу хп, рокет флеєр по ньому, є чорний свел. Просто тосає є обзор далі від себе. Supreme, але він зараз спалив оцей... До речі, у нього не було віжу, як він тоснув на Грімстроука його? Можливо, до того. До того а, там же просто... Техніфт має, на кліфі є ж Віжен. А це Віжен... А, ні-ні-ні, тоді не знаю, ні. Як. Не можливо, просто Строкофейту дався Віжен, тому що його кастував Грім, і, типу, він якраз в той момент і викинув його, тому що дуже дивний момент. Ну добре, тут Матумба... Знову пройшли його вбивати, але він звідси просто втік. Там добрали Мішу паралельно, активує Дерка Сенчен Баланар, де у нас Баланар, Баланар у нас робить ТП-ат звідси, тому що його тут прийшли три герої вбивати. Це така перша активна ротація від Ніші, він трохи реабілітується після
невдалого міду, тому що там, ну, якось зовсім його Супрім легко виніс перед ногами. Але перевага все одно 2000 на такій хвилині з дайсикетами, тому що чудово все у Матумби і Зай. Навіть про ці дві прикрі смерті, все одно у Зая третій нетворс. Він все одно має більше, ніж Баланар. Він собі зараз бере ще й Еул проти цього неприємного сайленса від якраз від пана Баланара. І там смок. Так, до речі, це дуже дивно, що у Зая, враховуючи те, що він помирав Баланару, більший нетворс, ніж у Баланара. Ну, а тут Супрім, нічого ж, де там когось вбивав в міді, друже, там репендрювався сильно, ну, будь ласка. От, будь ласка, мінус. А там ще Сайберлайзера може закинути, тому що за його просто соло майже вбив Матумба. Тут є касочки від Пупія, там Ере вже прикрив шлях когами, тому не буде ніякого продовження. Але Сайберлайт знову лоу ХП, знову без мани. І знову вимушено тікати на базу. Сайберлайт і Нетворс 2900. Нижчі, ніж у Ябзора четвірки. Міша робить стаки. Не скажу, мідя темпларки, знову ж таки, знову буде гра на Супріма. Як ми бачили вже і в грі проти Ліквідів, у нас ніпи грають зараз на Супріма. Тобто Чарлі такий у нас. Сапорт другої позиції у команди. Завжди вся гра будується навколо Супріма. І ще на центральній лінії в невидимості поруч біля нього стоїть Ябзора. Протискали вони смоки, але хлопці ні. Прив'язка є. Ланцюгом стягнуті два герої, але не буде ніякого продовження, хоч і Сайберлайт вже прилетів, але це було пізно. Отак, от такі собі смоки, але знімає варт Міша. З плюсів, скажімо так. Так, і головне, що дійсно витратили багато часу зараз ніпи, вони нікого не забрали, стягнулися сюди Ябзор. Всі. Ябзор, бач Сайберлайта. Сайберлайта все ще є Сурж. Немає, до речі, зараз Сурж в кулдауні, але просто відзонює максимально Ябзор Дарксіра, то вимушений тікати аж собі під тер 3. Ну, а Матуми тим часом майже от собі зараз придбає за 100 золотих монет. Чудовий артефакт Battle Fury. Йому тільки Клеймор залишається. І це буде Battle Fury на 13-й хвилині. Доброго дня. 6500 цього антимага. 6500 просто. Що ти будеш з ним робити? Що робити? Сідати і плакати. Що ще робити? Я не знаю. Пишемо, але... ГГ виходимо, виходить. Ні, ГГ не можна. Не потрібно битись до кінця. Насправді, Тепларка. Ой-ой-ой, там Тініка підрізали. І там дуже битий Ніша, я бачив. Але Ніша звідси втікає. Темпларка, але... Ой, Пупей! Просто змел, дивимо, відлетіло обличчя. Тут буде соло, і Пупей! Де свартував свого обличчя! Темпларці, мінус Супрім. Супріма зараз Маладик дотікає. Супрім, патерчкою грає, але просто засолив. Капітан команди, Сікрет, Пупей його в соло, розвалюнька. Та просто зайшов, ну не в соло, окей, Ніша допоміг, якби Ніша не прийшов чи не накинув, так, там нікого не вбили б, але виглядало це але до такого впевнено. Але вніс шкоду, ну так, Пупей розумів, що і як в цьому житті, він пояснив молодому Супріму, що хоч я і саппорт, але якби я здатний навіть тобі зробити боляче. Ніша контролює знову ж таки рунку, знімає себе ілюзіями спільнення від саме трепи. Мокрий протискають сікрети. Смок, так. Смок. Найти по-хорошому було потрібно Сайберлайта. Він помирав один раз, і от і це та ціль, яка хотілась би. Помирав один раз, але він нетворс дуже кепс. Його зараз зловили. Дійсно Сайберлайт у таверночку. Вакуум від нього є. Суржик в кулдауні. Ні, Суржик не був в кулдауні, але чомусь він його не використав. Дивно. Ну, все одно вибив Сайберлайт. Тут знову захопили ліс Силсяйва на сікрети. Активно фармить і Зай, і Ніша. Так, і Попій девартить. Попій роздевартив. Баланар поки що не реалізований, в нього є ультимейт, і... Ну, це герой, особливо на керрі позицію, це герой, який розкривається тільки вночі, так? Тому що вдень, ну він такий. Так, в нього є ніч, безкоштовно ніч. Зараз я спротив сюди, і тут косують. Ай-яй-яй, Єрей дуже боляче, він вже під Мадиктом, Ера кидає Рокет Флеєр, він зараз повинен згоріти, Ера. Подвоки Соул Байн, там літає Чарлі від нього, Дерк Сенчен, Ясанес по трьох героях, команди, хто там Десвард просто вбирає собі по пиці Чарлі. Віддаває він там Войд по МПП, але дуже багато по ньому було шкоди, мінус ще і Чарлі, мінус керрі команди NiP, підловили там далі Сайберлайта, по ньому є чайни на розворті, здається тут вже Матумба добирає Сайберлайта, далі перемикається на Мішу, Еулять, Супріма, по ньому є кілька Андерлорда, Супрім ховається в Мел, Супріма на Войд, мінус Супрім! Чотири герої в таверні, і далі там вже просто воює Ніша на мужика з Мішою, Ніша проти Міші, брат на брата, і таки перемагає в нас Ембер. Мінус ще є Грімстрок, 5 героїв таверні від NiP, просто антимах. Богдане, знаєш, чому виграв Ніша, а не Міша?
Не знаю. Тому що N перша в алфавіті. А, тому що я думав, що... Ну, окей. Можливо, тому що якби у Ember Networks 4900... Це не рахується. Не рахується. Тільки через те, так, що я перша розумію, був. Так, перша літера. Тут все логічно. Так. Гена, я ніякому разі не сперечаюся. Добре, Ніша. От все ж... Та так. Що, Ніша? Там у Матумба мене вже якби так, 9500. І це дуже крутий показник. На такій хвилині мати 150 кріпів, приймати участь в шістьох бійках, які були на мапі зроблені. Просто бій кріпчиків. Планую далі придбати Сію. Потім швидше все розбере Сію, зробить алебарду і зробить паралельно мантастайл алебарда для тепларочки. Так, є. Тут зловили. Папі, папі, чи виживе таксі? Зай, встигає? Ні. Таки залишиться попій. Але там Supreme б'ють. А, Supreme, так, дивимось, чи не по ньому, а там стоїть Wall of Replica, розвели вони на здібність. Пок-пок-пок. Пок-пок-пок. Дійсно, а але... А що, ніч на дворі? Ніч на дворі, не можна, так, не можна таку активність проявляти, як раніше. Так, є Бзор з блінком, вривається по Сайберлайту, боляче йому. 100 золотих залишається, ой, золотих. 100 хп. 100 хп. Життя. Євгенія, твоя стратегія не працює, точніше твоя теорія не працює про Мішу і Нішу. Чому? Ну тому що буква М, то вона перша в алфавіті, ніж Н. А я тебе хотів збайтити. Ти мене і забайтив, бо я такий сижу, думаю, так, хвилиночку. Щось тут не так. Я думаю, якось Євген мене трохи обманув. Перевірив молодого, Євген. Ну то забайчено, я тепер... Ти знаєш, як вчить вчитель англійської мови, який сидить, а я вас перевіряв на помилку, а я... Так, це... а насправді ви не дізнаєтесь ніколи, чи він перевіряв, чи він затупив. Так, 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 це типові оці вчителі, вони і в універі, і в школі ніколи не змінюються. Добре, у нас все ще секрет продовжують домінувати. Дарксір вкрай бідний, там, ого, Матумба. Каже, манта, то де слабкодухи, я собі зберу Сію. Так я ж тобі казав, що буде де... Сія. Так, ти ну, чи, ти я, слухай, я якраз перевіряв алфавіт цей час, ну, Євгене. Засудження, засудження максимальне. Так, у нас там Дарксір влітає сюди, але нікого він не зловить. Тут... Ні, просто мені зрозуміло, ну, а в чому то вона ця Сія? Чому Сія? А він, він її розбере, зробить алебарду і зробить манту. А, алебарда так для тепларки, а манта, типу, а, для... А все ще розбирається Сія хіба? Так, звісно. Розбирається, тоді чудово. Тоді зараз буде якраз алебарда, тому що там вже десь Монгвейжен стоїть. Талісман ухилення готовий придбати собі пан Матумба і далі вже кидати його якраз на темпларку. Спрямо Блакінгбаром навіть і не пахне. Ось і збирає Блінк Ніша. По ньому є два сайленси одразу ж. Там же літає по ньому Войд. Є на захист Ніші, який зараз від Заї кліточка. Так, тут просто накидує темпларка неприємні удари і відриваються шматки від обличчя Зая. Ось як боляче Зая. Просто так, мінус 23% опору фізичного. Там 23% мінус, мінус. Мінус, мінус. Там, мовово, здається, якраз мінус 8 броні в цілому. Тому що там, от, я так розумію, дійсно готовий вже Дезоль. Плюс Мелд і Узая. Дерч, Узая дабл демедж. Чомусь саме Узая, окей. Зараз повинен забрати вежу в міді на секрети. У нього ботл, так, але чому не дати ботл з дабл демеджем, чи перед дабл демеджем віддати його Ніші або Матумбі. Але Матумба не з ними, так, хоч шот піймали. Ай-яй-яй. Викинути просто Еру. Є точка непогана від Зая. По двох героях там Солбайн працює. Ера просто селить Пупі. Налітає сюди ще й Чарлім, коли він зараз пана Пупі. До побачення. О, до побачення. Так, але знову вбили Пупія одного. І розміняли його в Еру. Ну, четвірка на п'ятірку. Так, так. Але в цій ситуації це все одно плюс для ніпів. Як не крути, вони програють. От. І будь-який кіл для них це важливо. Так, будь-який кіл, але проблема в тому, що цей кіл зробив якраз зробив... Кріп. Так. Кріп. Кріп, здається, чи ні? Ера а, ні, це Клокворк зробив. Так, і Еру якраз потім... Клокворк перед зробив. Проблема, ну, я просто думав, ти якраз прокликав, що він кріп, типу, не дуже корисний. Ні, кріп, кріп команди Secret. Той, що а, знаєш, топ-1 такі, Творса. Це такий Ancient конкретно, отой сатир, я би сказав. Отой, що клепав. Бурлака отой. Да. Чому їх видалили? Такі класні кріпи були. Кріпи максимально мерзенні, але назва їх, оцей бурлака стоїш. Ти чим займаєшся? Я б'ю бурлак, і ти такий прямо... Відчуваєш себе крутим. Добре, Матумба. У нього вже є дійсно, але барда дійсно є. Манта там нас зловили, здається. Ембер тут є у Відзая по темпларці. Активується ніч, але там
не доживе до сітанку якраз темпларочка. Далі там пролайне. Там антимах не доживає. Там матумба, матумах, ушот, я помогу, я в таверну! Не буде цьому темаху, тут же десвард, поері бере, він все. Всю шкоду в себе, а ти там як била антимага? Ну як, Баланара, Сайленс, продовження від Міше, Сайленс. От, Волф репліка, боляче б'є твоя ілюзія ж, і ти помираєш. От якось так, він не зміг блінкуватися. Треба якийсь... А він під верх заходив. Він заходив під ХГ. Ні, не потрібно БКБ. Потрібно так, просто, щоб команда була поруч. Команда була поруч. Так, кур'єра там нас підрізає. Я Бзору Сайберлайта. Так, за кур'єра Зая якраз помстився. Пан Ябзор. Ну і все ж неприємне таке вбивство антимага. Дає трошечки зараз часу команді NiP. Але з іншого боку, у них темплата теж не фармить. І залишається якраз, зберігається статус-кво у двох корів, які між собою суперничають. Оскільки зрозуміло, що вже і Баланар, і Ембер, вони такі більше виконують ролі підтримки, аніж серйозних корів в цій грі. Тут все якраз будуться навколо Супріма і навколо пана Ласурпалайнена. Ну що, Чарлі придбав собі мідастик на Баланарчика. Думаю, що в нього буде час для фарму. Ну, як би, чому ні? Тому покидає під своїм тир 4, знаєш, коли там буде катапульта забрати твої тир 4, ти просто виходиш, кидаєш мідас, і цієї катапульти немає. Користь, хороший план. Здається, не погодний. Ідеальний, я би сказав навіть. А голенадійний, як оті самі швейцарські годинники. Ну, тут Ніша вже зафармлює під тир 2 пачку. Він там, до речі, майже один, бо там лише Ябзор хоче з блінком. Але тут сам літає Ніша. Він підв'язав зараз Дарксіра. Проблеми Сайберлайта, він себе сурч, але він догорить. Він, за Мішею можна, матумомен, боляче. Міша до таверни. А знаєш, чому матумба сильніша Міші? Тому що у матумби друга буква А, а у Міші Ай. Логічно, так. Це є гене. Так, там Матумба кудись, Матумба стрибнув під тердав, все нормально. Я думав, що він просто там тир 4 вже стрибає, думаю, Матумба зовсім страх втратив, але... Ні, Матумба поки що розуміє, що він все ще смертний, все ще вразливий. Ми бачили, що його можна бивати команді NiP, попри великі жертви. Стакнув. Пішов собі стакнув і продовжує фармити, забрали Т2. Секрети. Мені подобається, знаєш, що мені подобається? Подобається мені Зай. Як завжди, Зай мені подобається. Зай — це така неймовірна бойова одиниця в команді Team Secret. Він з поганого початку гри в 0-2 зараз має топ-2 нетворс на мапі. Де він це робить і коли він це встигає робити, я не знаю. Це містика. Це така шведська містика від Зая. Він та навіть не призапив нетворс, навіть після двох оцих смертей неприємніших від... саме Баланара, він все одно має пайпу, має еул, він корисний команді, тому що всі оці фраги з темпларкою завжди Зай піднімає і кидає сітку там, кидає клітку, сітку, все кидає в нього і контролює якраз пана Супріма. До речі, якраз би йому зібрати ще одну лебарду, було б взагалі дуже круто, тому що одної лебарди може банально не вистачити. Башарочки. Башарочок є у антима, є... так? Там? Зайо насправді гвардін грів потрібні. Так, він собі їх збирає. Але барди це класно, але не так, щоб сильно. Розумієш, йому потрібно зняти з себе сайленс умовний, який накине грімстроук, та? Тому що в нього так спід повільний, він не зможе це зрученьке там швидко зробити. От, і просто протиснути під офмела, щоб тримати Баланара того ж самого. Допоки не буде БКБ. Але там БКБ достатньо швидко буде. Так, на Суржі, Чарлі, куди ти біг? До кріпів фармити, правильно. До кріпів, так. Ну, все ж Мідас не збирав, він збирається фармити. Якщо в нього є Мідас, все логічно. А тим часом падає Рошан. Матумба повинен його зараз доколупати все ж, врешті-решт. Там, до речі, майже у Ябзора я бачу Владмір, у Ябзора теж є У. Теж можна якраз ту саму темплар контролювати. Тут вдається чейнефісти по флота проактив з Аркатеншн. Є хукшот по одному тініку. Тут знову залітає в сайленсі пан Баланар, але по ньому є каски. Молодик Десевард збирає собі в обличчя. Там паралельно все ще живий Ера. Непоганий є стіночка і туди ж вакуум. Забрали. Я побачив. Я не знаю, там дуже більше Супріму. Просто Блейдмейл, Ніша і розбирають вони Супріма. Мінус Ера. І тріпл кіл для Ніші. Ну а там, я так розумію, Баланар просто від'їхав знову ж таки від Десварду і молодик. Від Мановойда. Він стояв над дрошпітом, літав, він тут на куточку був. Як антимах його побачив вночі. А дивись, там напевно такий є чудовий опс. Команди. Оцей опс досягнув? Можливо. Так, до речі, можливо, цей опс якраз таки спрацював. Якщо він був біля умов 20 годин, так, то там, напевно, його і підловили. Там
ЕУ по комусь був, не зрозуміли. Дійсно, Матумба викидує манавойд і забирає він керрі команди. NiP, ну що, тут може зараз побити тир-3, але чомусь відступив Матумба, все ж там вже повскресали герої, він один. Йому страшно, в ніч все ж на дворі. Хоч у нього і кіда, але йому страшно. Ну, тут Матумба грає, вивірено. Профітніше справді забрати Т2, забрати заставу, от, дофармити на свій Абісал, тому що Абісалу там залишилось якихось 600 золотих, от, і після цього піти на ХГ. Так, а там Ніша... А ще буде в той момент? Угу. Що там Ніша? А Ніша собі збирає медальку, ну просто в броню виходить максимально, так, по-перше буде потім бафати Солором якраз отого антимага, він швидше гамсели в споруди, а по-друге в нього буде броня і він не буде так швидко склеюватися від трьох ударів темпларки з підмелду і якраз дизолятору. Супріма, Ніша побачив на центральній лінії, але до речі він міг його заулити і продовжити якось після цього. Але там команда була далеко і ці єдиний сей витрачати якраз на те, щоб зловити темпларку. Зай, везе кудись на верхню лінію свого тімейта, так. Там Баланар. Баланар вже не там. Тут смок, смок одразу. Буде вись! Я бачу, у нього було зараз 850. А, ну я бачив 850. 521 було. Нормально, так. Ну це там, певно, якраз потиснув фейзи, тому що без фейзів у нього було 854 МС. Він страшнюче насправді цей Баланар під суржом. Так, так. То є страшно. Оце Дарксір. І знову згадав, що Дартір — це чудовий офлейнер, який настільки корисний команді, що просто не уявити. Ну, але Смок, знову таки, просто побігав, дуже страшно, але нічого не зробив. От і все. Тут від Чарлі корисні так багато. В нього є Майндбрейкер, в нього є майже Блекінг Бар, але у Матумби вже там соло руніше, Матумба просто в соло забирає вам бараки, там інша в позиції. Теж позиції Ізай, є Волов репліка, гамзати з ілюзією антимах, у ньому є Сайленс, бачить, що Бітон стрибає по Дарксіру, буває його в секунду, є Дарксіру, Бабек вийшов від Сайберлайта, а по двох є Сол, бачить, зали двох корів команди Сікер, там не літає Чарлі другу хвилю атаки, по двох є Войд, знову ж таки Сайберлайт сюди прилітає з байбеку, клінкали того бить Матруба, ой, Ер, що тут робив, Ера? Що він тут робив? Що він тут робив? Надалі стрибає пан Матумба. Матумба, далі Міша. Ніша по Міші під вежу, під тир-4. Блейдмейл вмикає Ніша, від нього ці звінги є. Забрали Мішу тим часом. Ніша все ще живе. Байбек ішов від Міші. Грімстрок, там забігає далі. Антимаг вже під дроном забирає Сайберлайта. Знову ж таки, ревкаються вони на Супріма. Супрім під Маледиктом, під Башами. Good game, well played. Triple kill для Матумби. І виграють першу гру серії Сікерти за 28 хвилин. Там ще добрали знову Мішу, і знову Ніша то зробив. Якийсь хейт свого побратима по нікнейму від мідера команди Secret. Ну, Євгене, якось дуже просто. Якось дуже просто? Ні, насправді просто це дуже непросто було, тому що 28 хвилин я гадав, що буде трішки швидше. Ага, як так. Не крути Secret'и. Ну, сильніша команда, ніж NiP. Але Secret тільки прокинули, знаєш, це такий Secret, вони зарання такі, вони давно не грали. Вони такі, як сказали хтось з NiP, це такі дубові Secret, вони ще не розклікалися. Вони ще тільки так входять, так. Та я не скажу, що не розклікалися, все добре. WePlay щось придумав з тим хілом на початкових, ну, на початку гри. Антимахна в першій стадії забирається, тому ну, вони бачили Дарксіра, чи через це, певно, він забирається так, бо, можливо, вони його не брали б. Хороше виконання, активні дії, вони знають, що робити, вони просто в макрогрі набагато вище. Так. Вони розуміють, як грати в Доту. Вони і є Дота, в принципі, зараз це Дота. Ця Дота, яку показують Secret, це є Дота, на якому рівняються всі, які хочуть, всі хочуть повторювати це. Secret, okay. Проначальники мети вже як півроку, якщо не більше, якщо не півтора роки. І дійсно зараз будуть всі на них знову ж таки рівнятися. Тому всі чекали повернення зараз королів карантину, скажімо так. Тому що немає рівних поки що в онлайні Secret'ам, зовсім немає. От, можливо, якраз у нас приєдналися Evil Geniuses до європейського дивізіону на час Омега Ліг, і плюс OG, бачимо, там набрали непогану форму. Можливо, якраз вони кинуть виклик команді Secret, тому що поки що ми бачили серію проти команди Liquid, і там таке було не тоненького, знову ж таки, на першій мапі, на другій, там все було так очевидно. Зараз проти NiP тут, ну, розвал.
Розвал повний, і я думаю, що друга мапа буде така сама, але я хотів би дуже сильно помилятися, тому зараз, шановні, невеличка музична пауза, і я разом з Євгеном до вас повертаємося вже на другу мапу NiP проти Team Secret в рамках Омега Ліги. Через це Immortal Division, груповий етап, група B, і вкрай принциповий і важливий матч для NiP, тому що вони вже програють 0-2 в групі.
Всім ще раз доброго вечора. Ми продовжуємо перегляд Омега-ліги. Ми тут повертаємося з другою мапою Team Secret проти NiP в рамках групового етапу Immortal дивізіону, група B. І знову Wisp в бані Євгена. І цього разу Дарксіра підблокували самі Team Spirit. Це ж не так їм було комфортно проти цього Дарксіра грати, і ми від нього вирішили позбавитись. Да, насправді не діло в Дарксірві. Швидше за все, вони його самі не хотіли брати. От, і просто забрали Фенікса. А так би вони були б змушені блокувати Фенікса і забирати його собі. Або знову ж віддавати. І грати проти комбінації тієї. Вона не те, що сильно небезпечна, але краще, типу, перестрахуватись, взяти собі хорошого героя. От. Супер хороший початок від Team Spirit. О, Team Secret. Ти вже побачив Мішу, так, і одразу. Все, я поплив. Буває, буває, Євгене. А, Тінік, добре, тут з'являється соло-Тінік просто для NiP, поки що кого можна добрати, аби цей Тінік став, ну, більш-менш, я не знаю, релевантним героєм, який щось робить, типу. Тінік Слардар, можливо, Тінік Войд, яким відкривалися вже неодноразово NiP по ходу Омега-ліги. Та не, насправді Тіні не залежить, який у Тіні офлейнер. Тіні герой, який намагається себе знайти на мапі. Тобто він не прив'язаний до якоїсь лінії на 100%. Йому хочеться і в мід вийти під рунки там, чи побитися. Ябзор в попередній грі знайшов себе на мапі, на Тіні. Хоч він стояв в парі з Андерлордом. Така собі комбінація, відверто. Андерлорд плюс Тіні. Просто Єбзор просто зай фармив, а Єбзор бігав і там намагався йому допомогти. Плюс підходив під рунку, щоб там законтролювати, допомогти. Ой-ой-ой-ой-ой. Серйозно? Так. Ви хочете вбити команду Secret її ж зброєю? А, окей. Окей, так, певно, вирішили якраз дійсно Міша і компанія. Ну що, якийсь Слардар, я чую, непогано працює проти антимага. Просто йому розминає обличчя башиками своїми. Я думаю, Зай може виконати. Непогано, насправді. Звучить непогано. Мани не потрібно Слардарові, він незалежний від неї. Достатньо просто бути зрученьки. Легіонка, до речі, непоганий герой. От, знаючи, як грає Зай, цей герой підходить під його плейстайл. Таке, знаєш, зайти за вежу, побитися, подайвити на тоненького, виконати там. О, це він вміє. Це ми знаємо, він вміє. Та, вміє, знає, практикує неодноразово. Ну, от поки що третій бан у Сікретів. Треба якогось саппорта підблокувати, який би непогано дивився разом з тим антимагом. Можливо, того самого саппорта? Ліча, наприклад. Та Ліч, так, Ліч такий, він більш небезпечний. Можна підблокувати Снипфайр якусь умовно, щоб Феніксові її це не вбивало. Можна підблокувати... Магнуса, ну, того самого. Магнуса можна підблокувати, до речі, так. Магнус для Нібів заходить на 15-й пік спокійно і буде вже... не так просто буде Сікри там обіграти. Дізраптора вони блокують. Дізраптор, ну аби він не повертав клока і Фенікса, та самого Магнуса блокують у нас Ніпи. Окей, ну і зараз тоді Сікрети кого блокувати. Ще раз, дійсно Степфайр, можливо, варто. Тому що все ж Феніксу максимально буде неприємно проти цього. Ну, Снепфайр, антимах — це непогана лінія. Якщо так подумати, там можна з батареєк можна достати свого тімейта спокійно. Можна того самого клокверка на клокверка когось викинути, і вбити його. Приголомшення, шкоди багатько, яйце розбиває. Ультимейт крутецький. Так, так, дуже, дуже корисний саппорт на лінії, але чомусь думають якраз в бік Enchantress Secrets. Підблокували її для Міші. Ну, все ж у Міші не такий, насправді, ну як, у нього великий пул, але от він грає зазвичай за кого це. Чен, Грім, та сама Enchantress, ким він ще грав у нас в команді NiP, бігав ще за Віч Доктора, якого знову ж таки забирав сам Пупін у передній мапі. Так, ну, Міша такий, знаєш, гравець, він хоче максимально багато імпакту принести на початку гри. От його герої, вони сфокусовані на того, для того, щоб виграти лінію. В нього плейстайл дуже схожий до плейстайлу Ванскора. До речі, от вони дуже схожі по героям, по тому, що вони роблять на мапі. От.
Так що, да, блокувати інчу, дізраптора, ліча — це те, що любить Міша. А заблокували Свена, заблокували Магнуса, заблокувати потрібно, певно, ще якогось Faceless Void або троля. А от вони блокують Faceless Void. А можуть зіграти мідову фантомку і секрети? Я чув, вона непогано працює проти антимага. Ну, зрозуміло, що є якийсь дефолтний пак, але пак — це не цікаво. От фантомка, фантомка в мід — це якраз в стилі секретів. Під якогось Слардара було б непогано. Ну, звучить круто, але потрібно, знову ж, виконання, час. І, можливо, секрети втомлені і не хочуть грати довго. І візьмуть та... щось просте. Не знаю, вони, як якби вони відпочивали як місяць. Ну, навряд чи. Секрети, вони такі, хлопці витривалі. Там вони теж грають багато пабліків на день. І вони таку досить вражаючу серію з перемог нам продемонстрували якраз весною, зимою-весною цього року. І я думаю, що від однієї серії раз на три дні вони навряд чи втомляться так сильно, тому... Ну, тут Snapfire зв'язати для NiP. У мене таке враження, що її навмисно віддали секрети, тому що, ну, якось це дуже очевидно. До речі, знаєш, який тригер з'явиться? Зараз? На оффлейн. Ну, для кого? Для Марс. Для Зая, типу, Марс? Можливо, так. Зараз буде Марс. Марс-Фенікс — це дуже хороша комбінація. І так грали з секрети. І Марс — це крутий герой для Зая, Зай вміє на ньому виконувати. А може з'явитись Легіонка насправді. От Легіонка, чомусь мені здається, що буде саме ЛК. Так. І вона і проти антимага добре працює, і презатакаться, і лінію відстоїть, пробігає. От. Ну дійсно, дійсно може з'явитися якраз цей герой в офлейн для команди Secret. Можна знову з якимсь, я не знаю, Андерлордом спробувати зіграти, хоча він проти антимага. А можливо, погано. Це Фенікс трійка. А можливо, це Фенікс. Тоді, можливо, якраз є сенс добрати Нікса якогось проти Снепфайра. Нікса? Та ні. Ну та просто ні. Якби, якщо ти робиш Фенікса трійку, то треба якийсь герой, який може закривати Снепфайр. Це Слардар. Так, Слардар. Це Слардар для... Як ти казав, що розбивати обличчя антимагові. Не потрібна мана, крашом, башом. Смешом б'є по обличчю він. Крашем, башем, смешем, то... Плюс-мінус так і працює Слардар, дійсно, просто йде і... Як там магія називається? Краш, баш, як вона називається? А ну дай подивлюся. Аналітик, довже... Bash of the Deep. Так, так. Баш. Краш, баш. Баш глибин. Баш глибин. Глибинне приголомшення. Глибинне приголомшення, перепрошую. Дійсно, і буде зараз стосовувати глибинне приголомшування неодноразово пан Слардар на антимага. І, навряд чи, зможе щось вдіяти. Панголін. Панголін для пана Феберлайта. Феберлайта, так, так. Він, до речі, таку цікаву фразу сказав, чому так часто йому беруть цього героя. Він каже, розумієте, мені дуже складно грати за інших героїв, окрім Пангольєра. От за нього легко, тому мені його і беруть. Якби все дуже просто. Мені за інших складно грати. Так, віджартувався в нас Cyberlight. Добре, до ну, що ти Слардар? Слардар, я згадав. В Варкрафті він... Ти пам'ятаєш, що коли на якогось героя велику кількість разів тицяєш, він починає щось говорити інше? Говорити, так, так. І це якраз то і в Слардар... є. До речі. То так. Слардар казав, що якщо ти ще раз на мене тицяєш, якщо ти ще раз на мою шкіру наведеш свій курсор, то я тебе затягну в таке глибоке підземелля, що тебе там ніхто не почує, а якщо і почує, то неправильно зрозуміє. От, це такий він добрий молодий чоловік. Ну так, воно якраз по ньому і видно, що він, знаєш, не та людина, до якої можна підходити, дізнаватися час вночі в десь перевулку. А, такий, знаєш, добрий молодий чоловік. Так, та видно, знаєш, по обличчю. По-перше, і по зброї, яку він несе. Лайка. Оо, це темп. Це хауль під корозів. Це темп. Там не діло в хаулі, там діло в тому, що андемагові не дадуть часу. Холі молі. От, і потрібно блокувати, я не знаю, темпларку якусь, певно, ще секретом. Або Ember Spirit виглядає для секретів дуже потужним героєм, до речі. Ember Spirit — те, що потрібно. А ну той самий пак, яким ловити, ні? О, темпларка, ну так, темпларка — це темп великий. Ні, просто пак. У пака теж кулдаун невеличкий, він не так круто ламає веч, звичайно ж, як темпларка, і він не так бафається від Слардара і лайка, зрозуміло що. Але просто якраз додаткова магія, плюс оцей контроль антимага і того самого Пангольєра. Тобто зрозуміло, що в нього там з'явиться умовно, ну, просто він таскає ульту і вкочується геть з Дрімкойлу, але умовний аганім на паку, і вже Пангольєру неприємно. Оп,
Брудав бан. Брудмазер, так. Ну тому що поки що немає чим цю бруду вбивати сікретом, так? І... ще й ластпіку у ніпів. Ще й ластпіку у ніпів, дійсно. А там... як немає чим вбивати? Умовно, Слардар може піти в мід проти бруди стояти. Він не страждає проти неї, він максить другий спел, і павуки помираються в тут краш. Як ти любляєш казати, ну і що, піде бруда в ліс і вийде на три рівні вище зі стого Слардара. Так, вийде на три рівні вище ну, зі стого Слардара. Це... але на інших лініях буде складно, розумієш? Так, на інших складно лініях буде. Дійсно будуть проблеми у команди Secret, тому вони від того неприємного героя від Брудмазер позбавилися. Зараз Last Ban від NiP. Ембера блокують, так. Ну і виходить, що тут залишається у нас... до речі, у нас залишається ще Міпо, якщо що. Але у Ніпі ластпік, і вони візьмуть Асефа, і будуть проблеми трішки у Міпо, швидше за все. Якусь кунку можна просто дефолтно взяти, або чіпляти того антимага. Взяти. І пангаліра на Ексмарку, от і все. І пак, не паритись. Кунка, пак... що ще таке? Пака є? Можна закрити якимось умовним ДК, щоб він йому нічого не зробив в міді. Без можна ДК сам... собі взяти. Можна ДК. Ага, так, та, звичайно. Вигадайте, хлопці, так. Пак! Там Ембер, угу. Тримай кишеню шише, каже, пупей. Та це ти додатковий, Соломіт. Соломіт Венга для пана Міші, я хочу сказати якраз для пана, ой, для Ніші, так? Для пана Топсона вже хотів сказати, тому що якраз я бачив відео Джіцю Венгу. Але ні, це на секрети. Пупій вирішив. Ну трохи що, мені потестити. Подобається. Куночка подобається для ніпів. Куночка для ніпів, можна трішки зупинити цього лайкана, підловлювати його на міді проти Венгі має бути добре. Це Квопа. Квопа теж непогано, магічної шкоди дуже багато у ніпів, але мені здається, що не справляться з темпом ніпи. Абсолютно. І буде дуже їм складно. Проти цього лайкана. Ну, подивимось, лікантроп, дійсно, в нас забрає собі його Матумба, Ніша, Solo Mid Vengeful Spirit. Ну, і чесно, от є в мене бажання, навіть якби я не знав, що це грає Secret, я все одно поставив би на їх драфт, тому що, ну, дуже цікаво, як це спрацює. От такі експериментальні піки, вони зазвичай і привертають увагу, вони так тебе цікавлять і затягують, тому що такі не дуже стандартні, скажімо так, лейни. І я хочу побачити, як це працює, тому так, Євгене. Є ймовірність, що цей пес, вовк, собака, вовкулака, не знаю, звір, от, піде на центральну лінію, тому що в нього є пасивний реген, він як і ДК, приходить і просто фармить. А Ніша піде разом з Попеєм, тому що два мілішника на одну лінію, це буде не окей. І Лайкан з Попеєм на Клокворкові, їм буде трішки складнувато насправді. Пангольєр буде себе почувати добре, от. А якщо Ніша піде на топ разом з Попеєм, то можна і вбивати героїв. От, Матумбамен отримує свій швидкий рівень, який хоче отримати Вовк, і піде бігати по карті. І швидше за все так буде так. Ну мені чомусь так. А, відчував, знаєш, а, серце відчуває. До речі, може так бути дійсно, тому що, по-перше, непогана синергія у двох героїв цих, у Vengeful Spirit і у Клокварка. І дійсно, Матумба, він дуже часто, коли ще грав в команді Liquid, ходив Опа. Він в мід, і от дійсно, Опа. Євгене, прочитано. Я бачу вже, тому що тут Ніша йде легко. З Пупієм, та Євгене, ну просто я... легко. До речі, чому знімаю... не виводять кур'єрів? Що це таке? Чому? Я от знаю, всі у ніпів практично виводять кур'єрів, от одна тільки Snapfire залишає, а секрети от настільки, типу... Ну, тому що вони всі пропустять good luck, have fun в чат, тому вони трохи зайняті, вони кур'єрів не чіпають. А, добре, там вже нас пробіг Тінік, проставив опс, ера, знову ж таки, вже вкотре ставить цей дефолтний опс на лінію. Тут Вовчик бігає, Вовчик братик в кулаки. І він зараз спалив Сайберлайта. Так, ну розуміє Лайкан, що це будуть лінії дефолтні. Тут зараз просто бігає цей Вовк. І Сайберлайт гадає, що це буде якраз Лайкан на позицію керрі в бот. А тоді там буде Венга і Клок. Головне, щоб зараз десь не спалився пан Лайкан. Ще ніколи так не помилялися ніпи. От то це точно. Як в тому мемі з Торіном дубощитом. Тут Супрім проставляє Вардик. Зеркальний відповідно, ну майже зеркальний він не накрить, поставив трошки ближче на топ-спот Паверапруни. І дивимось у нас зараз за файтом. Пупей пішов, чи не пішов Пупей за рунку? Не пішов Пупей за рунку. Так, ну тут максимально блефує Матумба.
робить вигляд, що тут він є, а його тут немає насправді. Ну і що, тут Зай забирає обнурунку, там пішов Єбзор просто ганяти Чалі, поставив таки на четвірку Фенікса, оскільки, ну там Снепфайр все ж таки. Мені подобається варт. Мені подобається варт від Матумби на кліфі, щоб видно було, як до нього виходить в спину в умовний тайні. Ну, перестрахуватися, як то кажуть, краще пере, ніж недо. Аніж недо, так. От, і спокійненько він буде стояти на міді. Так, неприємно, Супрім буде кидати в нього дрота цього, але на початках буде дуже складно Супрімові. Денайте кріпів Матумба має практично всіх, так як у нього близько сотні демеджа. Ну, плюс у нього якраз вовчики оці, от якраз з ними, плюс-мінус 100 і виходить шкоди. Але поки Супрім там під Денаю, досить неприємно. У Матумби поки що 0 людини, тільки одного кріпа з Денаїв, і нікого поки що не забрав з першої пачки. Тут вовки його потихеньку гинуть. Добре, там у нас, я бачу, на топі Єбзор активно ману використовує. Розкидає він по Міші і по Чарлі своїх Fire Spirit'ів, і потихеньку палають у нас гравці команди NiP. А що в нас там на низу, мені цікаво, купей з, як розумію, з батарейками? Ні, в нього Rocket Flare на першому, ха! Окей, Rocket Flare на першому, він зараз бігає. Так, ми таки вже бачили, до речі, так. Я сьогодні дивився з Андрієм, там фішка Rocket Flare в тому, що ти можеш когось там випадково добити, і він не буде цього очікувати. Ябзор, Ябзор мансить, тут його трохи заблочив Зай. Збили Ябзору фласку, але в нього серйозні проблеми по ХП. Зараз на розвороті можна по Міші накидати. Поставив, до речі, Міша Сентрик. Зняв цей лейн-вард дуже очевидний від пана Ябзора. Але Зай, Зай має 5 на 2. У Чарлі поки що 0 кріпів, 0 добитих, 0 здинайних. Абсолютно. Тут просто Зай підходить, башик по морді. Каже, куди ти підійшов, друже? Куди ти підійшов? Шановний антимах, іди собі підвежу, стій там. Паша знову. От три баші є. Зараз підходить Чалі, отримує собі знову по обличчю. От і все. От тобі і вся лінія для Чарлі. Так, це зовсім. Бачимо просто максимально дві протилежні ситуації. Попередню апу згадуємо, де антимах себе почував, як отой. Ну я просто як кіт в маслі катався на цій лінії. Йому пупей просто максимально закюрив лінію. І тут просто у Чарлі реальний, просто реально пекло нанизу. Тут біпін лайвенгу, Ніша з'їдає Фері Файр, є по ньому свежий пакл, з'їдає ще один Фері Файр, стан є, а там роззброєння працює, зайбрали батарейки, є по ньому, пангольєр просто хо-хоу! Пупей отримує аж 3 нагороди, вбиваючи пана Сайберлайта на ФБ. Ну, дуже непогано. Дуже непогано зараз підняв собі рівні в компендіуму пан Пупей. І там Ера лоу ХП відстікає геть. Пупей його побачив, але Rocket Flare в кулдауні. Там ботл вже є. Сайберлайт на розвороті. По Пупею є слешбакл. Там крутуються батарейки. Просто виманили трошки мани. Так, і відповідно відступили одразу ніпи. Зай без мани, але Заю та мана, як ми вже казали, і не потрібна. В нього спринт не потребує мани. Баш мани не потребує зовсім. Тому, от, до речі, наскільки цього героя з часом підняли, так? Раніше ж взагалі спринт, він тобі додавав МС, ну, вже тих переміщення. І отримував шкоду додаткову ще 20%. І плюс витрачав ману. Зараз же ж просто скіл. Ні, ману не витрачав, але ти отримував додаткову шкоду. Можливо, колись дуже давно отримував, типу, потрібна була мана, а потім ні. Але він був зовсім не актуальний через те, що у нього не пасивка була як Faceless Void, типу, вона була псевдорандомна. Прок, не прок. Тут Матумба підвежує, йому збили фласочку. Матумба, сюди робить цей ТП якраз клок. Супрім без мани, Матумба лоу ХП, віднайте на степерчику якраз клокверк. Але Матумба виграє міт. Так, Супрім виграє міт. 27 на 5, як і на попередній мапі. Тут вовчиками майже матч the knife. Ой, там Супріма хаста. У Супріма прискорення, Матумба, тікай, друже, як Матумба. Як він завейдить його? Але там скрім of pain, Матумба! 20 хп, Матумба! Це там кріпи його палять, ні! Ой, скрім of pain, добре його. Мінус Матумба. Ну він мав йти на базу зразу, типу. Так, ну, я не розумію, чому він. Чи він так самовпевнено надіявся, що тут зажадібно зіграв. Він вирішив, що він зараз її принесе трохи регенки. Плюс у нього там вже працює Феролим. Плюс він такий, ну, пацани, я постою порегенюсь, але Супрім таких не пробачає. А що, в мене таке відчуття, що у команди Secret, хто стоїть на міді, той страждає. Чомусь вони програють мід. От, практично завжди. А знаєш чому? Чому? Тому що і Ніша, і Матумба — це два керрі. Бадумц.
Адимс. Погано. Добре. Міч тут відвів пачку, зайця все контролює, зараз повинен це все дофармити. Чи там стати власне непоганий, забирає нейтралів. Тут Міша. Так, зойно. Бабці так по потилиці викинув він трошки. Хіба можна бабцю бити? Зай. Це Слардар, ти от подивися, наскільки він аморальний громадянин цієї спільноти, так? Ти ж так казав, що він казав, ну це ж зовсім, гадав, він зовсім якби... позбавлено якихось моральних орієнтирів істота, абсолютно. Так, ну що, там, до речі, можливо, планується якісь транквіли взагалі від Слардара, тому що там я бачу у нього Windlace плюс Ring of Protection. А він б'є цей паралель. Краш, по Міші, боляче, 3, а він зараз горить. 4, от, і мінус, сюди, Міша, а Чарлі? Ой-ой-ой. От тобі і пан, Слардар. Він, до речі, байтить так красивий, знаєш, підходить до того кріпа, що зараз я задинаю його, підійди, добий. Підійди, добий, не доб'єш, задинаю. Іди на сюди. Ну тут максимально Зай грається з ними на цій лінії. Бачимо, що у Зая третій кріпса, там трошки поступається якраз Лайкану, хоча вони зараз ідентичні показники. Ну і там Супрім зовсім попереду. Лайкан побіг на центральній лінії, у нього є... А, ТПА. Супрім! Супрім! Некрономікони першого рівня, такі добили, боже. Куди ж він летів? Там вже на 3 секунди було. Вони мають більше шкоду. Я не знаю, куди він летів, але він... Знаєш, куди він полетів? Куди? Куди він полетів? На базу? Ні. Таверну! Бадумц, Євгене, це непогано. Таверну це... він полетів, він в таверну це, от, летів. Прямо непогано. Я там плюсую. До речі, можна вже відкрити... Не ці самі, капітали. Так, ну, поки що бачимо, до речі, у нас, ну... Нічого неочікуваного. Ну як рівно? Рівно, але там антимаг, який повинен мати дальну лінію, аби не, його не спушив з 20 хвилин. У нього нетворс 2400, а у Лайкана 3200, який буде його пушити. Там навіть у Венгі трошки краще справі, тому що Венгу вбивали на... Ні, не вбивали. А, там її не добили, так, перепрошую. Ну все одно йдуть харасти, тобто у неї якийсь суток і нетворсу йшов на саме реген, тому що я бачу, хоч піє... От транквілки, і Пупій наче нічого не витрачав на регенки, тому що у нього не творці такі непогані. 10 додаткових статів. Так, Ера, да, ага. Нішу, боляче йому. Чому? А, Супрім не може стелепортуватись, тому що він телепорт відправляв таверну. От, Нішу можна було б вбивати, якби сюди стелепортувалась Квопа. Спокійно можна було б, у Ніші зараз не так вже, щоб все круто по мані, так. Там просто на нього агресує Сайберлайт на Пупія, свежбакл є по... Папі, то його розброїв, а і Супрім бігає в нас якраз на топ підбігає. Там можна було б Зая побити, у Зая не так же, щоб круто все було по мані. Зай. Так, у Зая ПТшка. Викинули Венгу, Венга полетіла в інший світ, потрібно так. Свапатись. Потрібно свапатись, Пупієм, молодчинка. Але... І робити телепорт. Робити телепорт за 8. І просто, як же Пупій зіграв? Просто закрив двох героїв в когах і все максимально круто зробив. Саппорт на команди Secret і ситуації, Клемент рятує свого керрі. Ну, а на центральній лінії немає вежі. Так, а тому що знаєш чому? В той час коли... Тому що Квопа вирішила допомогти на топі. Супрім побігав просто, так не допомогла. Вона зараз приходить на низ, але вона це робить по віжену. Просто по двох обсах. Ні, це обс якраз не пів, перепрошую, все. Не бачили цього в нас Secret'и. Ніша. Не бігає сюди, так. Не пробачаю. Я зрозумів, звільнено. Так, телепорти Ніша. Роблять секрети на чотири герої. Ніша здається до таверни. От тепер хоч один раз за цю серію Міша вб'є Нішу. Сайберлайт, іди на сюди. Оп, краш є. Баш. Баш. Це... Є баш. Є баш. Є баш, а пангольєра немає. От так от. Чудово. А там тим часом, поки тут всі герої ніпі втягнулися, Матома забрав він ще одну вежу. А в цей час антимаг, йому десь треба десь фармити. Він зараз фармить під віженом ніпів, ну от тому що там він... Це, знає, це до речі, найкраща позиція. Так, для нього це зараз найбезпечніша точка. Зай побіг, ну, у нього є... Ой-ой-ой, Зай, не саме усаном, тут по ньому є Тос Аваланч, закрили Зай в кок, дуже Соніка Вейв, стирають Зая, сапає Ніша себе в кок і стан, є там, забрали Суперноу, вбили Ябзора, мана вводить Пупі, Пупі, свапає себе з антимагом Ніша, нам далі покотився в нас пан Сайберлайт. Папі мансить, Пупій. Ніша, здається, теж так, таверну коги, так, Ніша там прибігає вже Вовк, Чарлі, без мани майже, Чарлі, мана, блінк у нього, там є, Чарлі, перепарсі дає, Чарлі, блінк, 40 хп,
40 не повірив, не повірив Матумо, що в нього немає блінка, не повірив. Вовки догристи, кусь, три, нема вже мене на блінк. Чарлі мінус, мінус Чарлі, далі ловити можна. Ні, Сайблад вже звідси втече. Матумба. Він не бігає за цими, найсобаки його добивають. Чого я на своєму героєві маю бігати за кріпом? Чого я маю... він і воює, дійсно. Так, да, то вовк йому брат. Хай він за ним і бігає. Все. Виходить, що фінський вовк йому брат, товариш. Так. Так, Зай у нас з барабанчиками вже виходить собі далі Ваганім. Без блінка грає пан Зай. Ну, скажу, це додаткова броня, вона дуже корисна буде йому. Так, попій, в нього є хукшот, Сайберлайт, в нього немає нічого, і Сайберлайт до таверни. А там... Хоча бабулька напльовує, настрілює. Бабулька, заспокой свого дракона. До речі, що це в нього? Це ящерка, так? Ящерка? Це, наскільки я зрозумів... Що це таке? Це драконожаба, або ящерка-жаба. Тому що вона стрибає так дуже дивно, як так, на верхній лінії, боляче, Заю. Зай, куди ж ти зайшов, Зай? 450 спіду, не в ту сторону, не туди. Ти біжиш. Так. Що виходить, що кам'яний підловив його. Так, але фраг не залишили якраз з антимагу, тут Ера зробив вбивство на... Та добре, хоч зробили... Ну, добре, що вбили, дійсно, бо враховуючи, якби... Який не творство Слардара, який у антимага. Це корисний кіл, знову ж таки. Але там в той час ніч катапультою з Матумбою демонтують 4-1 вечір, прибігає Суприм. Суприм кидає Scream of Pain по некромантах, але вони його не відчувають. Вони не відчувають таки що магії. Там можна бути того лучника, лучник загинув. Відходить Матумба, не хоче. Так. Ну, не а хочу. Вежа там зараз катапульта не доб'є, вежа її знає якраз пан Суприм. Ну окей, окей. Але все одно контролю на мапі стає набагато менше у команди NiP. Там я бачу десь гарчить вовк. Хукшот є. Знову виє. Виє хаулем тут пан Матумба. Ера тут повинен залишатися. Там ще й Суприм. Суприм блінкаут робить. Ну от тобі і... От тобі цей вовкулака з дивною шкодою просто згризає він обличчя пану Ері. Ну от вже який третій ходить, четвертий хауль від Лайкана і дуже-дуже активний він. Дивись, що робить Ніша. Ніша б'є кріпчики, дивись далі. Так. Він перейде на наступний спот і такий подивиться, а що це таке лежить? Чи не піде на наступний спот? Не піде. Виходить, що безкоштовне, безкоштовне виходить, мангове дерево. Зараз підуть, заберуть ніпи. Мангове дерево лежить. Так, нікому не потрібно. А що це таке? А на що воно? Кому воно мангове треба? Мангове дерево теж таке собі. До речі, ти збирає дизоль, Ніша? Він каже... Сайберлай такий. Що, теж не бачиш? Теж не там. Якесь невидиме мангове дерево. Воно дійсно так ось трошки... О, Сайберлай такий каже, так, пацани. О, що таке? Прикольно. Що це таке кажеш? Тут артефакт лежить. Такі собі артефакти, але все одно хоч щось. Знаєш, на халяву, як то кажуть, і уксус солодкий. Постав, оу, до речі, він поставив позиції, щоб давала віжн. Типу. Так. Такий лейн вард непровізований є від цього манго 3. І зараз можна побити вежу на низу команді NiP, ми зараз повинні забирати свою вежу, але проблема в тому, що там... Бабі на верхній лінії, так. На еру, хукшотик є, а там бачить краш є. Ой, тос, не стигав вікнути краш пан Слардар, розлетився Сайберлайт, відплітає ще й Міша. Тікати треба і Пупею, і пану Слардару, там доберуть зарядки Папі, але... Чотири герої відтягнулися, і вежу таки... Вежу забрав Чарлі, молодець. Ну, а тут не б'ють Зая, натомість. Ну таке, не дуже хороший вихід, насправді. Потрібно було, не знаю, чи зачекати Матумба мена, щоб він був поруч. От. І тоді вже якось розпочинати бійку. Або не потрібно було її розпочинати зовсім. Венга, Венги не так, щоб все круто. В неї нетворс порівняно непоганий, але в неї XP немає. А цей герой залежний від XP саме, так. От якраз утворює Венга. Є тут просто станчик. Далі оновили там урну, Ера. Стрибає він на пупі, підкидає його, там Хауль знову використовує Матумба, згризли вже і Пангольєра, і просто під тир-три вони відганяють НiP, які вже втікають. Підуть Рошана бить, так вони підуть Рошана. Блайдстоун, Корозів Хейс і Хауль, там буде просто колосальна купа мінус армору. Просто рахуємо, так? Мінус 20. Мінус, такі що 10, мінус 18. Де там у нас? От, мінус 18, мінус 18 броні. Непогано. Ніхто з героїв команди NiP не переживе фокус цих трьох героїв. Слардар забирає. Ану,
Ну, якщо так задуматись, то так, а чому має забирати Ніша, якщо ну, нетвор Слардара більший? От. Ну, і очевидно, плюс, що Слардара... Ніша є аура, вона, він все одно буде корисним, так? Так, Зай біжить за кур'єрчиком антимага. Оп. Не... От тобі і кур'єр, а там то кур'єр хоче був впустити, зловили еру, ера, у ньому крутя в кейс є, там наливає поки що полум'ям свого мортімеркіса, своє краси. Папі, хороші, когі! Так, так, він Сайберлайт зараз... не може його вбити, а там, ну, Себастлі Чарлі, дивимось, барабани активує, Зай, побігли вони, а Чарлі, так, вони краш, спустили Крашу. Краш, готовий, краш, так, готовий, відзає. Стрибає Супрім за спину по ніші, дивимось, краш є, заберуть такі бабці, а тут стрибає далі за на Єбзора, Чарлі, там є ще краш, тут баш є, тут штан, окопі. Краш не встигають там, нікаут робить пан Супрім, але от Сайберлайт звідси може і не втекти, Сайберлайт. Та ну, не так, ну, не той, без Зай. Зая і Гіда, Зай, безстрашний свап, є підстан, тут ай, уле, ул, є, а власне сіпають, тут Супрім, блік, в нього в кулдауні, Супрім, блік, каут, скажу, хто, тут ще Сайберлайт, башик по нього може писати зараз, Сайберлайт, зім краш, мінус Гіда, мінус, так, зараз перш життя, і зараз буде друге життя, теж мінус. Зай, Стос, Зай, ну, так. Вже розважається Зай, але його зараз забере Чарлі. Тим часом Матомбамен зламав Т2 на топі, от. І прямо на територію, в нього вже майже кіраса, до речі, в нього другі на економікони. Ага, другі, тримай кишені ширше, третій на економікони. І вже вихід кірасу, а там забрали ще й бабцю паралельно, Попій просто її забрав разом з Нішою. У Чарлі є БФ, і це швидкий БФ, враховуючи його лінію. Так, але проблема в тому, що там отобі скоро буде кіраса. А антимаг — це не якась умовна фантомка чи урса, які можуть з одним бефом воювати. Це антимаг, який з бефом може тільки фармити. І він і фармить. Все, що він може, це фармити. Правильно. Все вірно робить, інакше тут не вийде. Так, інакше він не виграє. До речі, от все ще то шанси є у команди NiP, тому що на такому таймері в нас сидять грабці з Secret. Тут забирають паралельно Пупея. І насправді таймер, от він наближається до свого завершення, оскільки... Та не кому таймері, чому ти так кажеш? Ну, тут Венга, Венга, Лайкан, там, ну, а там же нікого немає сікретів в лейті. Так як? Слардар, Лайкан. Ну там будуть якісь, от зловили еру, свапують Сайберлайт, щоб краш від нього є, Сайберлайт. Ой-ой, печиво, там барабанчики побігли, Сайберлайт, флешбак, але його просто добере матуми, так розумію, просто його догриз своїми некрономіконами, подвійне вбивство для керрі команди. Secret. Ну і що, забрати ще одну вежу, там Зай знаходить, у нас кинув пейн, стан, є якийсь метро, треба далі, Супрім еулить у нас пана Зая і рятує своє життя, Людвіг ледь-ледь не добив Супріма. Ну що? Боляче робить. Вони артефакти не піднімають чи що, ці секрети? А це челендж, знаєш, виграти без нейтральних артефактів. Такий олдскуль макс, олдскуль максимальний від секретів. Олдскуль, непогано. Олдскуль, олдскуль. Це класно. Це, знаєш, звучить круто. Так. Знаєш, олдскул є, а це ньюскул. Зовсім такі. Так, а Ніша. Ніша там його зловили, по ньому аваланч є, зараз заберуть Нішу. І можуть його ілюзію вбити, а там стрибають якраз на Зая. Можна зараз так, він у нас справжній, він якраз в ілюзії. Там влітає Купей, по ньому приголомшення є. Хауль, тут дабл демедж активований, стан є, Сайберлайт просто переживають це все, сікрети. І на розвороті. І далі ера, ой-ой-ой, еру підсвітили. Тікайте, хлопці, це пекло, каже в нас ера, я їх затримую, але недовго. Ну там просто дійсно він розлітається. Розстанув. Просто розбив своїм оцим тризубом каміння. Але вбили Венгу. Вбили Венгу, це добре. Так. У Матумбамена є кераса, є некрат речі. Що там далі в планах? Але далі Ніша фармить. До речі, чому ви думаєте, так, що типу Лайкан — це поганий герой в лейті? Він фармить дуже сильно. Йому умовно купуєш рапіру і якийсь абісал, він з'їсть тобі твою мортретку і твого антимага за пів секунди. От в нього ж кріти безкоштовні в шип-шифті. Так, зрозуміло що, але просто зазвичай, ну, його не збирають там, йому не збирають тільки рапіру так, в лейті. Ні, зараз купують, типу, купують так, керасу, купують артефакти такі, типу, які допомагають, башер, абісал, ну це ж стандартні артефакти. Можливо, це просто моє таке суб'єктивне враження, але зазвичай, яких я бачу лайканів, вони... Це так було раніше, пам'ятаєш, що вони там купують Владмір, Некра, от, типу, вони бігають. Ну, коли дітяра грав у Наві, там, коли заходила гра в лейт, то він собі збирав вже там якусь пайпу кірасу і просто бігав таким танком. Вовко-танк. Тут вони що зловили через два сапи кур'єра, ще підрізали в нього, Ніша там вже дезволь є. Бамц!
Мінус Міча. Далі Супріма. ЕУ летіло знову. Зайса і Супрім. Слімофейн по спині. Трохи почухали цю луску. Зай. Він робить одразу ТП-шку на топ. Ну і що, забирати? Ну що, в нас Чарлі забирає Тарун. Ой-ой, а там то Зай. Оп. Ну, тут на реакції Тарспел. Чарлі. А баш на реакції не буде. Чарлі, блінкаут, ТП-аут. Ай, баш не буде вже стан. Ай-ай-ай. Секунди не вистачило. І я б сказав, якби були фейзи, то типу він би досягнув би до нього. Але з фейзами Слардар не такий крутий, як з ПТ-шкою. Їм потрібне це здоров'я, так що. Йому треба здоров'я, так спід, тому що йому спід не набив три баші отакі, так швидко, якби в нього були фейзи, з чому питання. Смоки від секретів, дійсно, а у них просто вони бігають. До речі, то віжену у них насправді не так багато, у них віжен відсутній по великому рахунку на мапі. От, а як навпаки, у ніпів віжен є майже по всій мапі, при тому, що якби вони... Антимага, вони бачать контрспел. Не встигає Чарлі, натиснув башик, так, поки по ньому є, а Чарлі, йойки, то був ваш керрі, ніпи. Немає вже вашого керрі в цій грі, чи 42 секунди, його не буде. Ай-ай-ай, мінус Чарлі, зловили його дуже просто. Ну і можна зараз піти зламати Тир-2. Останню зовнішню вежу команди NiP на цій мапі. Тир-2. І дочекатись Рошана, і після цього можна на ХГ заходити. Просто потрібно тримати в страхові команду NiP. Ігнай фармить до єдиного антимах, він не зможе виграти. При тому всьому, що йому дуже страшно фармити. Тобто він не може прийти отак от... від спота до спота бліткуватися, щоб фармити своє лахміття. Мені Андрій навислав, до речі. Знаєш, Євгене, куди вже більше тримати в страху? Просто подивися, з бази виходить за останні там хвилин 6, виходить лише антимах і Queen of Pain. Ера і Міша стоять під тир 3 і не виходять звідти вже, ну, хвилин 6 так точно. Тому все одно Мішу вбивають. І антимага вбивають. Куди вже більше, там максимально нажахані зараз ніпи, і вони реально бояться кудись вийти. І правильно бояться, тому що там полює оця риба, турбо-оселець Зай, який когось може зловити. Там, до речі, бігає в нас, просто Пупій ганяє антимага. Пітірка ганяє керрі антимага, нормально. Класична ситуація, хороший я би сказав. Хороший план. Надійний, головне. Просто Клокверка, один глімер, брисерок, він ганяє того антимагу, якого вже повинен бути. От у нього Яша, далі вихід в манту, але манта вже збит таймінг, тому що там вбили кур'єрчика, знову ж таки, антимага. Ну, на такій хвилині, що? манта мала бути, але... Якщо манти немає, то вже погано все в антимага, а до манти дуже довго. Так, ще золото треба багатько йому дофармити. Плюс у нього в кур'єрі, ото рецепт. Добре, ну що, якось підпушили всі лінії, окрім власне, боту графі секрет, і зараз заходять вони так от помаленьку на тир 3, так. Мазуть вони оборону якраз з команди ніпи. Тут у нас зловили, тут був свап, Ніша загине, Ніша, стан, ілюзія його з'явилася, там Зай забігає знову ж таки. Ну, цей час бачимо Матум трошки підгриз. Майже зламав тир 3, так трошки підгриз реально. Ой, Зай підходить, Зай, краш. Стан не точний був. Він в калюжі. Ну так, він в калюжі. Хукшот є крутий, але там Кохи не поставить Пупей. Шилдкреш, але там не треба тільки, тому що там є баш. Є баш від Зай, він краш по Супріму. Супрім, блінкаут робить. Небезпечно, але вже падають у нас бараки. Там просто налітають від аури Венги. Кохи є. Такі собі, до речі, Коги, а де там аура ВНГ? Я не бачу, де там бігає ілюзія, ілюзії немає. Так, ну зламали вже мілічний барак, зараз добиламають іще і рейнджовий, Суприм, по ньому пуш працює. Там аваланч, просто по всьому зоопарку Лайкана. Ну, повинні зараз забрати на крім іконів, але їм вже і так час приходив. Мінус топ, мід якраз там запушив цей час антимах. Але проблема в тому, що ВНГ вже воскресла, і ВНГ вже відпушила ваш отой мід, який так... старанно запушував оцей Чарлі. До Рошана залишається 17-15 секунд. Угу. Перевірять, я так гадаю, зараз мав би Пупей просто стояти в папі, тому розпіть і очікувати Рошана. Стоїть дабл демедж, очікує Слардара, швидше за все, а можливо Венгу. От вони когось просто них, підуть. Підуть доберуть Рошана. За от зараз перевірити було б. А ні, вони просто смоки протискають так. В них є ДД, їм йдуть. Цікавіше бити. Бивати героїв. Там у нас ну, БП, на... у них БП потрібно протискати. Так, там покотилися унікавейв є, ми тут зараз можна вбити. Матумба в таверні, там ще правильно Сабірлайт загриз у Некономікона. Є Коги, Сабірлайт, він з них не стрибує геть. Зай, баш є по пану
Суприм, і там взяли стан по ньому Суприм в таверну, і трапляє просто чинь станом, забрали його, там Чарлі зламав Супернолу, по ньому є черговий баш, Чарлі робить нікаут, там вже вбили двох корів команди NiP, зараз ще сапують сюди Еру, Ера, стан, мінус, даблкіл для Зая, так, ви вбили Матумбу, круто, а далі що? А Зая далі в погоні, він відчуває страх антимага, він за ним в погоні. Так, Чарлі. Знов три баші. Ой-ой-ой. Він завжди бігає з зарядженим башом цей Слардар. Тому що Зай вміє грати за цього героя. Як би це не звучало очевидно, але... От. І перевага у нас 11 тисяч. Навіть попри смерть Матума все ще має комфортну перевагу в 5000 нетворсу. І там зараз Зай починає гамселити під соларом Тер-3. Там мінус арморчик є від ніші з дизолем, і Тер-3 помаленьку, потихеньку відвалюється. Це воскрес, зроблять, вони зараз нафідять. Не знаю, там просто Зай собі робить калючу, аби швидше бігати. Ніша, хукшот, є по ньому камсінет. Зараз добере Чарлі Нішу, зараз ще зловить Клоперка. Мінус Папі. Зараз добручий. Це виглядало максимально. А там Матумба забігає сюди комусь сюди, він чомусь прибігає сюди. Сайберлайт, дуже бачу, чим Сайберлайт, тут Аверну, потім з гри, це вовкулак, і далі Айрон теж може вбивати. Ера, там у нього повинен бути хоча якийсь сейф. Ні, Матумба, бекараж закінчилося, Матумба тікає звідси. Ну, вбив одного пангольєра, такий собі розмін, вони втратили Вінгу, яка в них керрі. Так, а далі ловити Зая. А Хауль є, тут зараз страшно, зараз вже не зрозуміло, чи треба туди йти. У Супріма, до речі, там Шива. Супрім. ЕУ, витачає Супрім. Там є, баш туди ж, печі врятує, поки що його. Чарлі стрибає на Ябзора. Чарлі, дивимось, Аваланч є по двох, але там спіндаль стрибає на хід. Чарлі, корозів кейс по Ері. Зай, його просто сують подалі від команди. Матума, використовує Хау, Супернова є, зараз просто зламають два кори. Стан! Ні, таки підірвало Супернову, мінус Ябзор, але там вже добрали і Мішу. Супрім, Супрім, баш! Мінус Супрім! Там є ще є Чарлі, Чарлі, ти певно, що хочете битися, Чарлі? Блінк у нього зараз в кулдауні, Чарлі. Уере Блінк, Уере є Блінк, Уере є Блінк. Так, а далі, корозів хейс, не встигає знову, Чарлі, трігреп. Хукшот є по Ері, але Ера така собі ціль, Зай знає, як отримати, Зай, просто у нього очі палають вогнем, Зай, баш, манта, далі, стан, Чарлі, впалює ману, але баш є, знає, кого бити, знає Зай. Знає, блінк в нього є, є у нього блінк. Блінк, стан далі, баш, ще один, Чарлі, блінкаут, аут, але чомусь, там далі вже не пішов, Зай, йому ілюзії збили далі, якийсь блінк, не хотів далі йти. Окей, вбили попу, Тер-3 можна ламати. Центральні лінії, Кераска, Дизолька. Так, і Солар пішов, Хауль, так, є шейп, Міша, 2,5 удари просто. Пожив у нас саппорт команди NiP. Бабек від нього є, там вже Суприм б'ється з Лайконом, тут кочується просто по всіх собрати, але він нікого не підчіпляє, тому що є БКБ. Влетіли по квопі, з Бабеку від неї є ЕУ, далі поливає всіх Міша. Теж Бабеку, там повинен пані кого є Тупея, Матумба ще без мана, у нього немає БКБ. Матумба, по ньому є Манавойд, мінус Матумба. Вбили двох корів, зараз може прийти Пупей в глімері, тікає звідси геть, Пупей без мани. Пупея теж може забирати Пупей. Ну він так ви просто виграє час, тому що там паралельно Зай, Зай вера буде жити. Де там Зай? Ти там Зай? Зай ще втік. Зай відійшов. Зай виживе, так, це головне. Зай у нас тепер керрі команди Secret. Насправді то. Ну, все одно забрали мід. Забрали мід, тому що це лише оранжовий барак, це ж нічого не означає. Мінус ще одна сторона у команди NiP на 20 хвилин. Вони так. Настільки... Вони просто допускають помилки. І вони це роблять. Навмисне. Вони так хочуть. Навмисне, да, вони це знають. А що ви нам зробите? А що ви нам зробите, питає мене. Видно, що, Попей може грати інакше. Вони можуть не дайвити просто так, оце вперед. Вперед, хочу вперед і біжу вперед. Вони розуміють, що вони сильніші. І вони просто бавляться. Вони бавляться і вони чавлять своєю моралью. Ой, Зай, обережно, Зай. Блін, літає Зай, його явлюють одразу. Там забирає такі Чарлі, як іду, стан є. Супрім, звістрібує геть, Чарлі теж стрибає, свап є по Супріму. Супрім з'їдає сир, по ньому стан є. Баш Супрім, його не рятує, сир мінус Супрім. Без файбеку, на то секунд, а далі Зай воює з Сайберлайтом. Такий там мінус армор страхітливий. Мінус ще і Сайберлайт. Далі поніж є демедж, забирає його Чарлі, але просто Зай збіться просто забирає ще і Еру. І далі промикається на антимага. Безстрашний охоронець глибин. Готовий далі. А собака команди. Біжить. Собака біжить. Собака біжить. Це був кулак, а не собака. Що так його ображає? Що у вас за звичка така у сімка гравців? Влад називає Веномансера оцим мерзенним Сопля? Тарганом. Тарган? Тарган теж тарган, та. Вайпер це зелене ППГ. Ну що ви оце? Це вовкулака.
Це перевертень. Так, Ера, вітає, БКБ, Йоматумби, Харпі, що там зловили. Чарлі, Чарлі, баш, баш, бо там роззброєння є. Коги непогані, але він закрив ще й зая. Клампсінет є по Матумбі, але якому цей сенс турбан, антимах, антимах, по ньому шуй ноги, антимах. Прогресував Чарлі, Чарлі. Це такий йолому від нього, мінус Агіда. А там Зай де готовий вбивати, Зай зараз ще б'є якраз Сайберлайт. По ньому аваланч є, Чарлі дуже лайк, але Зай. Зай заповін загіти, Зай, мінус, мінус Слардар. Але допнули Агіду. Так, далі, Пупій ховається в Рібер. Пупій просто виграє час. Пупій, ну повинен зараз його добирати. Папі, мінус Клокверк. Ці є смерть, Чарлі. Ну і там ж, до речі... Що це роблять? Не знаю, там вже майже, до речі, Антимаг нас догнав лайкан такими темпами. Так вони насправді зараз дограються, типу, Антимаг прийде прекрасний момент, у нього з'явиться баш, Абісел якийсь і, там, не знаю, Баттерфляй, і вони їм нічого не зроблять. У нього вже так кіраса, і він так не відчуває поки що так критично. Хоча все одно, там, коли він літає з блінка, то йому боляче, боляче робить. І там збирає собі Міша далі теж броню, не розумію, що довго що треба робити. Просто витарюєш максимальну кількість броні на собі і на своїх союзниках для того, аби жити максимально довго. Добре, зараз що треба зробити сікретом для того, аби не програти цю гру? Міші потрібно придбати БКБ. Так, потрібно БКБ, і я думаю, БКБ бавитись. Треба на Слардарі. І з трьома БКБшками якраз можна закінчити. БКБ на Слардарі, я не думаю, що в нього буде купувати. Він собі зараз збирає, збирає він собі, до речі, я так розумію, Сенч Алебарду, плюс, ну, Алебарду. Так, Матумба, Супрім, а по ньому Пурч є, що використовує Супрім, Суніпе від нього є. Ну там Супрім може це дозволити у Супріма, я так розумію. Там кулдаун 2 хвилини, але він вижив завдяки цьому, тому що там його могли погризти. Ну, та ні, він в будь-якому випадку вижив би. Він даремно просто використав ультимейт цей. Я ж перелякався, бо думав, можливо там якийсь пупій за спиною у Матумби. Де біжить цей вовкулака навіжений, там у нього ще й оці друзі його. Ой, Зай з павучими ногами, ногами павучими. Це буде, це рибо-павук виходить? Та, рибо-павук. Павук осилається? Свин-павук, свин-павук, він може все, бо він свиня, і він павук. Бо він без рук, так. Слардар забігає дійсно в нього зараз. Ти ще не пам'ятаєш серію в Сімпсонах про свина-павука? Ну я Сімпсонів не так, щоб дуже дивився насправді. І, ти що, свин-павук. Я свин-павук виходить. Зай в смоті забігає тут. У нього, до речі, майже там вже є оця алебарда. І Орчит собі придбав пан... Пан Суприм. І смоук так само від ніпів у відповідь. Башер є у Матумби вже. Чудово. Так, зараз смок його розревіли, зараз Зай, Зай розревіли, він на віжені. Так, а зараз на віжені повинні бути Чарлі, Чарлі на віжені вже. Так. Хто має розпочинати файт? Я... Мені здається, що Пупій мав би розпочинати. Пупій, так, Пупій, далі ж літає другою хвилею якраз пан Зай, потім Матумба. Така ще супернова світу. Звісно, речі, вирішив тут бійку не приймати, сікрети. Їм тут не сподобалась ідея битися на Та у Слардара нема 20-го рівня. От Слардару 20-й потрібно підняти. От для чого тобі та застава на такій хвилині? Ой, не знаю. А він просто байтить. А, він просто грається? Байтить. Просто грається, окей. Стягує на себе увагу. Так, ну що, там дуже довго ще рівень. До Рошана. Зараз буде ну що ти візьмеш? 25 ну, очевидно, вампіризм, очевидно, певно. Що мінус скорозів. Я думаю, вампіризм. Зараз подивимось. Вампіризм чи корозів хейс? Корозів хейс. Корозів хейс бере. Просто максимально, ну вони зараз просто вдарились навіжено в броню. Тобто там Солар, Дезоль, Кіраса, Крозів Хейс, Хауль. Так все у нього є алебарда, у Клокверка є алебарда, у нього є алебарда. Так, так, так. Ну, це по... І у Фенікса є алебарда, непогано. Їм алебарда. Треба вже якісь абісели або хекси тарти, тому що ну антимаг вже від них вистрибує. О, тут, до речі, до речі, Богдан. Так. А якщо у Фенікса є алебарда, і там пише посилення регенерації здоров'я та вампіризму на себе, чи це працює реально на себе, чи це працює і на санрей, типу збільшення? На санрей не повинно, бо це ж не якраз оцей, боже, реджені стіки. Але умовно зараз на... Коли він по Слардареві запускає, то Слардар регенерується швидше від санрею на 30%, тому що у нього є алебарда. Так, так. Правильно? Так, все вірно. Так, це вірно. Чудово, працює. Чудово, чудово. Це... Неймовірно, круто. Ну, синергія, синергія. Mind Games тут все продумали тільки з цими алебардами там. До речі, майже вже алебарда і у Пау, алебарда, перепрошую, майже вже Шива у Фенікса тим часом. Зай собі. Тим спешиться. Часом у Чарлі буде вже цей во. Метелик, а тут його зловив, Зай, а там далеко вся його команда, бачить, то є, але далі що робити? Манту використовує Чарлі, позиції цікаві він геть, хоча Зай далі в погоні за ним, Зай так же швидко бігає. Ну там
кущі, блінки та паут натискає. Чарлі, він все ж розуміє, що там поки що йому не по силах битися з паном Слардаром. Супрім, тут його переслідує слуги пана Лайкана. Хауль пішов, так, Кера влітає по Ніші. Ніша, в нього є БКБ, Ніша. Тонька Вітера погине, Ніша, ні, живе, живе, садає, Чарлі, Чарлі. Баш по ньому є, Чарлі, між армор, Чарлі в секунду гине, ні, Чарлі вже блінкаут робить, той, упей. Далі контролює двох героїв, поки Сайберлайт, стан є, виживає ще ігнор, пані там застряв, Сайберлайт в когах, просто він там простоїть. А, у нього є ТПшка, дуже чудово, все. Боже, вижили, всі вбили Нішу. Як я зараз ніби, але там Зай далі стрибає, не зрозуміло. Ну що, ламати далі можна, знаєш, з ілюзією Ніші? Знаєш, що я хочу? Що ти? Що я хочу, щоб секрети програли, так? Євгене, мене, ну... В мене вже бажання таке, знаєш чому? Тому що вони бавились. Вони бавились, так. Не можна бавитись в гру цю? От так от. Ну... Це... Знаєш, це нечесно, повідношення до... OG виграли два інта, бавлячись просто з іншими. Ну не скажи, там не було бавлячись. Вони знали, в них був план, а тут просто фід відвертий на рівному місці, ну, тому що б не хотіли фід, так. Тут був якраз при заході на хайграунд кілька разів, і якраз за кілька це... Кілька разів. Кілька. Mm-hmm. Ну я так, значить, я пом'якшую. З 20-ї хвилини. Я пом'якшую кути, чи з 15-ї хвилини. Так, Ера, Corrosive Haze, стан. Тут є непоганий, до речі, сейв, там вже є і гост, хаунд. Ой, хаунд, я почув, є шепшифт, Зай. Тут Чарлі, по ньому вирізається вже Матумба в Чарлі, Манта, Матумба Блокінг Баррі, бачить не того б'є Матумба! Так, подивись, там далі Сайберлайт, є Орчит по Ябзору, стрибає, стан є по Супріму, поставили Коги, влетіли по Феніксу, там далі б'є Зай під усіх. Супернова, просто дають всі об Коги, роззброєння є по Антима, заплатить Супернова. Підривається Супернова, в контролі в нас стоїть пан Гольєр, там далі ще дуже більше літає по Міші, більше користовує себе Гост, але його добере пан Качарлі. Хороший сваб, ну, дуже такий хороший собі сваб. Хоча зараз до нас дуже не Антимах, Зай, баш, баш, ні, не буде башу. А далі ще просто... здивований, що баш, що Зай не почав викладати блінк на землю і блінкуватися під, після тіку. Так, бо виглядало все так, що він зараз почне оце фішки, фішки, фішки. Фішки, фішки, ну фішки, там... Фішки, фіча, фішка. З лахміттям вже... своїм. Ну яке лахміття? Тут якби антимах від цього лахміття страждає все ж. Так чи інакше. Матумба. Дофармлює собі далі Абіса, у нього вже майже ці артефакти є. Супрім набігає, стрибає на Матумбу, і лиш Орчик по ньому, Глімер заховав, знікає в є. Матумба БКБ актує на ОХП, там розброєння є Антимаг, використовує той Манту, Антимаг від мужика, по ньому є стан! Матумба, і стрибає звідси ганять Антимаг, Чарлі, Чарлі без по ньому є Екстрін Краш, Сайберлайт, Сайберлайт Шилд Краш його не рятує, далі по ньому є Баш. Розвитку Сайберлайт, від нього літає Дар'ял, там просто Міша забирає Еру і по Чарлі там просто прокає миси з Батерфляю, хоча там є, боже, там більше залітає, Чарлі, Чарлі його просто Матумба догрив, Сайберлайт, стан, є, зловили Сайберлайта, по ньому все ж бакало, але то його просто пали далі сний взор, ну з армором, там ж дуже боляче буде і якраз Сайберлайт, то його повинен добрати Матумба, дабл кіл для Вовкулаки і Зай вже біжить, байбек є у Сайберлайта, але немає байбеку у Антимага. Без немає байбеку, так. Дуже складно подивитися. І там же немає ульти у Снайпфайр і у Пангольєра, і немає Снайпфайр у Пангольєра. Зараз треба на Зай, по ньому є знемовлення, але Зай просто ігнорує. Баш, сюди, каже, йде Зай, стан, далі, по ньому. Просто втрьох виє безстрашний Зай, далі. Людвік просто нікого не вбити, ні бога, ні чорта, ні дянської армії. Просто розбирає всіх, стан є, по копі мінус, залізо просто стирають на Супріма, далі нас підловили ще і... Пангольєра бивають його без байбеку, це кінцева зупиночка для команди NiP на цій мапі. Пупей під фонтаном, він боює Супрімом, свап є під Коги. Good game, well played. Попри всю аркадність, попри всі закидони, Team Secret перемагають в домінуючому стилі 2-0 в цій серії. І здобувають ще одну перемогу. Тепер вони поділяють першу сходинку групового етапу